Усім привітання. Сьогодні ми працягваємо гуляти по край 6. Ми тут таки захопили некий завод. Що далі робити, я не пам'ятаю. Я так само не пам'ятаю. Ми здається, некалькі місій брали, ці ні? Да, у нас там ого, ми на ній комісію, у нас побольше не 200 мусить бути. Треба на мапі поглядіти. Ну, я бачу некая пуапка на туристів. Операція ранга 12. Зачем побольше мусить бути. Ну так, там унизі некая хрень. Ой, не та кнопка. Але воно мені чомусь білим показується. А де ми? Ось, я поставив на мапі, подивись. О, білим. Так треба на квадратик натиснути, туди жовтим становиться. А, окей. Все, погнали на її. Так, а кольки там де є показує недалеко ж? А, ну 100 метрів, типу, можна пробігти. Так, гляди, фото є на гэтай місії. А що з гэтымі фотами треба робити? Слухай, гэта не тая місія, дзе мы на могілках былі, не? Не, гэта інше. Ой, тут некая хорона. I should check Mirador Cape и Нова Йоля. Что такое? Короче, треба проверить некий Mirador Cape. Что такое Mirador Cape? А я хрен его ведаю. Як у тебя там так само написано Mirador Cape? Да. Мирадор в Ля Джоя, что-то такое. А, в Ля Джоях это местность, так. А Cape? Есть такое слово? Не, нема. А якое замість його у тебе есть? Тут каміна, осторожно. О, я мазила. Я тут по стелсі крадуся. Я уже сдохну хутко. Там міна, осторожно. Куди ти пішов? Вон, на плоту. Ну, я навіть не зауважу. Ти пішов просто за мені туди лічу міну і пішов. А, так, тут здесь мої... Так, і що? Повірай. Наверх треба лізти. Ну, певно, зараз подивимось. Гэта наш прийшов, я нічого не застрелю. Да. Так, внутри грузовика нікого нема, конечно. О, я придумал. Так, все, я, здається, починил. Она больше не пищить. Залезай внутрь. Вот сюда, у багажник залезай. Окей. А, и ты поедешь со мной? А я поеду. А ну-ка, давай. А ну-ка. А ну-ка. Так, а куда ехать-то? А недалеко, когда говоришь. Ну, тебе показываю? А, да, все, бачу, у меня так само уже кропка есть. Як то нормально? Ой, як тут крутить. Тут капец, конечно, крутить у этой буде. Вот тут КПП некое. И что это? Так, а цікаво, я могу отсюда стрельнуть? Головне, с фейерверков не стреляй. Да, могу. Да, реально могу шить навод. Так, все, мы приехали. Угу, приехали на Маккей Глобал. Блять, я захрас. Зараз я к ходу подъеду. Все, можно вылезать. А я не ведаю, тебя забивать надо, тени? Надо, походу. Бо некая не так нараджены ніяк жаунери. Ну, я занадто по-летнему. Тут хрен згадаєш. Біть їх ці, не біть. Ой, якось мені геймпад відчувається, я не ведаю. Капець тяжко. Быццам би я ніколи в житті його не тримав. Я, напевно, апошній раз на PlayStation вельми давно гуляв. Пару 6 тижнів годин вже. 13 хвилин зараз мені показує годинник. Хто? Я гуляв. А, ці. Годинник тут висить в огляді. 6 годин 13 хвилин. А, ён ідзе? Так ні, ён ж просто текстура, не, напевно. Это ж Ubisoft, ти що? Не ведаю, зараз 6 годин 13 хвилин. Та гэта вечныя 6 гадзін у Ubisoft.
Головне, каб не було шестого. Шостого. Так. Тут є нейкі Що у вас здається, почистили? дахари. Нейкі. Але хтось ці ось зверху ще. Треба у серверную комнату зайти. А як туди трапить? Де вона голом знаходиться? Не ведаю. А, Я ось тут бачу, ще на у вас- вулиці є. У вас на дах. Так, Є а ще- скринька. Маленькая скринишка здесь, да. Там гроші будуть, монети лежать. Ну я вже шмат скриняк знайшов, але не гетую. Може на вище десь? Чи ніже і наоборот. О, я знайшов сервер. Как до Ну, second по floor? О, скриньки інфи нема. я на яким? Я на першому, на другим поверсі, так само треба. Комп'ютер хакнути. Connected to a computer. Побігав на На другий другим? поверх. Окей. Мгм. Я забіг уже на другий. Ось шукай, шукай, десь ці комп'ютер є. А що тут так тріщить? А це знизу комп'ютер, який я хакаю. А, нічого собі. Їм би систему охолодження на компі поміняти, напевно. Мабуть. Так, а де? Ось ця двері не відчиняється чомусь. А, ось я знайшов комп. I'm crossing my Хакаю. fingers. Так. Добре, я пойду туди на першому поверсі оховувати. I skip computer class. А зараз волни будуть? Ну, хв, мабуть, хто прибіжить. Ну я так і не зрозумів, де срана GTA скринька, Ну, блін. потім знайдемо. Можеш до верха, на версі саме мусить бути, А дається. я на версії дивився, не На було. третьому поверсі поглядь. А, на третьому не дивився. Блін, я просто чекаємо, нічого не відбувається, да? Ну, покуль що так. Покуль що подобно на скам. О, то когось Так, чую. ну, тут Подалось. Максима мене. Двері відчинялись. Так, а коли скринька і буде, то... Ну тут нема. Я, до речі, з Харинійку одну... О, не там, ось там, де конверт. Добре, давай я так само збігаю. Так, цікаво. Ага. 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 Ось тут, на третьому поверсі. А, ти знайшов, да? Я просто не добрався ще, так і почав заходити на третій О. поверх. Тут ключі ніякі є. On it. А, блядь, так, здесь І ось поруч. ця скринька. Все, далі Ага. некий флаг Лібертада на гэтую. А ось ще няка. Прекрасно. Опа. Так, і що, все? Зараз один застався ще. Я думав, ми принаймні битися будемо. А ніхто так і не приїхав до нас. Типу, взламуйте, що хотите. Ну, просто по стелсі зайшли. На грузовики. Да, у центр. Ворвалися. Can you lock out the soldados when I'm in there? Access the conference room. Сподіваюся, это conference room. О, сала до конференція. Правильно, значить. Так, катсценка. Чи ще зараз кого-нибудь генерала заб'ємо? Ні, як занадто просто для этого. Ого. Флешечка. Я думаю, это може подрихтовка тільки йде. Камон. Коннектаду. Hello? How's it going there, backpack? How do you think, you Yankee asshole? Well, Canadian asshole, actually. We're like Americans, except we say sorry as we slide the knife in. Шон Маккей. What you doing? You killed my friends. I'm here to pay you back. Gotcha. Now, when they died, did their brains leak through their ears and the nose? No, you know what?
No spoilers. I'll check the footage once I put my little idiot to bed. Hey, Primo Job and Benitez, by the way, you did me a solid there. I was having this meeting with Castillo, and I saw the video of you animals hanging her. I mean, it's right here. It's on my phone, man. He was really ticked off. Good. You're next. Well, let's look at the facts. Your country's 7 years behind the rest of us. If you just let Castillo and me do our thing, you people would go from third world to first. Like that. You people? Oh, I can feel their love. Jesus, Murphy, don't you get it? You're not my first gorilla. Yara's not my first shithole. This isn't personal. Он, It's типу, just your як turn. такий двойний Hang гулець tight, because I've отримується. got some real Ну, і він fun канадець. hombres heading your way. Канадський імперець. Sounds fun. Яра мусить бути наша, видиш такий. Destroy everything Ну with так. your name on it. Security breach. See you soon, McKay. Братські народи. Fucking jerk off. Ось це все. Все ж таки не позитивний персонаж. А що гэта, в чым яны созванивались-то? Сінко де Майо. Ой. Там со щитом некий мужик. Great, I get to watch you die. Зараз You потушим both got всіх. nothing. And by the Всё? way, I have the most secure clouds in the Де world. остатні? You know what's great about the Я бачу, clouds? думаю, на вулиці, ні? Clouds can't be destroyed. You're just a rainbow. Я бачу, що тут так само у домі червоним горить. Бицем би тут хтось є. Да, у домі, бачиш, у домі горить, але я не бачу. А, вон вони на вулиці. Бляха, хто мені так настріляв з кулемета з ніякого? Що здоров'я А я, може, і не зняли? докину. О, ты вот ты где. Пиздец, а что ты мне не отображаешься червоным лицом, блядь? Взорвися. Fuck that shit. Тям? Так. Mission Pass? Так, а машины тут уже не починишь, это так. Это не... Она ж грузовик, до речі, курва. скрали. А и он сник мне, ну это ж... О, курва. Hey, I got more intel on McKay and Castillo's poison operation. What's our next move? According Так, я напевно тоді виключу. to the network and the plant, Давай. big Ой, deal. я вирішив тебе сфоткати. Security on them. Бля, я вже забув, як викликати. Which one first? Up to you. Rendezvous with me at Balea. А, бля, все, вспомнил. We're looking Mama at Cardoso Mill. А мені ще- здається, ще- я викликав. А, вон я на єді, так. Блять! Ой-ой-ой. А що так больно-то? Yelena, should I take out the rest of the jobbers? Yes, the more you fuck with А them, чё она не бахнула нормально? Faster download means more TV shows you can stream. Я зараз тобі посигналю, курва. it means I can better help you with any operations where hacking is needed. Okay? And I can stream more TV shows. I knew it. I'll see what I can do about taking out the rest of the jobbers. Так, а як з машини стрілять? Я не Чекай, у пам'ятаю. нас 10 побольше 7 миссий, или не... А, вот она, гляди. А, ось як. 200 метров вправо. Я побег пешкой. А, окей, я тоді доїду. О, господи, а тут дороги нема. Там есть далі трошки. Ну я бачу, воно бицем показує, я просто не зауважую її. Опа. Ага. І що нам зараз треба 11 точок проверить, що я не розумію. Так, я на базі. І що тут таке? Так, тут така бабенка какая-то. некую зброю треба. Треба споткатися з партизанами. І якої What? небудь знайти так, Маккей, Варфіні, мюзик бить для нього цінне. Охорона і науковці, що там ще стало добре, споткаємо ще. Коротше, з якими партизанами треба зустрітися.
Давай зустрінемось. Вау, їбать, як я запаркувався, О, просто гляди, тут козирно. мертвая гета лежить. Де? О. Там. А, Їх тут ніщо відбулося. ладно, хай відпочиває. Пацани просто сидять, чилять. Так, Так, а що, куди на їхати? мапі з'явилося? З'явилося. Ці гета, не гета. А, вот вона. Ніце Гугіос. Ага. Да прямо ж там было ехать, не? Чи там не Ну поедешь? так, А, я ну на дорогу. Давай, по дороге. Бля, от з гэтага адбойніка, який спереду вісіць, ні халеры просто тупо не бачна, калі ўгару едзеш. Я кіроўцу забіў, здаецца. Ой-ой. А хто яшчэ стреляе? Ой, я не ведаю, но дамажыць нас знатна. Ой, Добра, приехали. трошки не вайшоў. О, тут наши. Looks like Я Так. уже стрелять был готовы. Remember, you need to Але там показывая на мапе, що внутри не наши. Так, тут, да, відаць, штурмаваць трэба, але Давай, спачатку тут погнали нешта наверх. націснуць трэба. А, падарваць, зараз дзверы падарвем і пачнецца замес. О, я так сама так могу. Elena, I'm seeing a lot of missiles in boxes. anything else? Yeah, they're all marked. with Так, green вставай, tape калі with ласочка. Get Colonials. down to the basement. The blueprints say there's a ton of Блін, і на указках ти по каске стріляєш? Да, ще й І каску треба треба ще- збивати. ще Мало більше того, один що кіло. вони не ваншотяться у голову з першої. Дик їм, блядь, ще 10 гэтых на каску в'їбать треба. Хто-небудь ще Просто застався? некий здек над гульцами Хтось є там ще? по стрільбі. Теж. Ну, я думаю, на другим поверсі. Ні, нема нікого. Да? А третій На, є на там вулиці ще? десь ті я Так, на що звонку. Ой, бо в сусідньому да, будинку вірогідно. буцем би. Бо що Десь там я на ті. Нхари 10. О, сюди, напевно, можна зайти. Ага, зачинено. Чи підняться? А як туди внутрь потрапити-то не? Може тут десь зверху є некая кенца. Мабуть, прес дах? Давай шукать. Так, ну я з цього боку нічого не бачу. Я не в окна. Цеглою заколі. Да, так. А частка. Ага, так. Ну тут не бачно так, как видовочно было, что тут можно А в здесь этой, в этой части мы были. Мы не были менавіта в той частці. Да я так все глядаю. Добре, а тоді знутрі пошукаю, мабуть, що-небудь. Мабуть, уніці Слухай, там а проходять може є. просто ніже есть. може Вітанки, бути. бро, Ой. справа цудовне. Ось, уніз, саме. Ой, витаночки, витанки, бро. Ось, тут у підвалі є проход. А з якого боку? У центрі. Ну, тут і заходь. А, добре, тоді лічу. А справи файно. Ось гуляємо, знищаємо диктатуру. Як завсёдно. А твоє Ну. як? They're making the chemical weapons. The bombs. We have to Так, fix зараз it. добігу. Connect me to any computer you see. I'll overload it. А, курва, так просто все було. Это мы просто хотели сверху зайти. Ну так. О, тут комп'ютер є ще. Давай я Так хакаю. само зламати треба? Ладно, давай зламаю, я погляю. А, так, это... It's connected. Зараз ось мусить бути в хвалі. Scanning for exploits. Так, ну все, тут більше нічого і нікого нема. О, так ходку Але вже... гляди, що Ходка гэта? вже скончиш. Що за торпеда? Що за вундервафля? Ну, You got soldados heading your way. Don't let them fuck with the connection. Stop it, motherfucker. Hey, backpack. You really want Oh, to do тут the две martyr таких. thing just to stop one part of my business?
I'll rebuild. Ти не And by the way, попадає you're з causing першого a разу. huge environmental disaster. I thought you kids love the environment. You're all gonna die. I mean, why did you volunteer for this? It's got suicide mission written all over it. Так, нас травять, напевно, так. Тут які тоннелі. Та нам сюди не треба. Ой-ой. Так, а все? А що так слабо по хвалях супротивника? Ой, спадщина, вітанки, дякую. Дякую за подаруночки. Я не ведаю, чому гэта не спрацював, цікаво. Чому я не почув. Ну все, хакнули. Activate the mana override switch. Switch and pull it. Blinking green light. Дивно, чому я не почув. Чому не було ні Так, зараз я гуком. активую. Так, Ой, нічого мені вибухнуло. видатно все. Я Ой, практично ой-ой. переклав У тебе є білорусізатор. супредикат? Crysis. Ого. І кольки тобі засталося? У отсотках. До повного перекладу. А як тут є вийти, сюди. блядь? Не ведаю. Давай по чому-нибудь стрілять. Find a way out, Danny. Find a way out. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Вентиляція? Ні. Ні, може кнопки якісь, ні? Ти там не бегай, там дамажит, а ось тут не дамажит, ну принаймні покуль. А, Це треба було чекати. так. Тут не було вийстя. Ну так. Тому Просто воно дома якби і бігали. заповняло увесь покой. А просто в одним місці. Конечно, не так просто. Бляха, тут все вибухає. Oh man, I thought you were dead. Господи, я думаю, що This це shit за has been такий really entertaining to watch. кончений Seriously. голос. Now, if you don't mind, I'm gonna call out my boy Anton for more soldados because you Garihas are really starting to piss in my lemonade. Ви перші. Все, я на булі. Ох, Зібайно так, там яка поїхали. птушечка. Я збиваю. А, ти, там ще один. О! О, стріляй Я по дропнувся. гэтым, по газолінерам. По якимось гэтим, думаєш, вони бахнуть? Да. А, якось слабо занадто. Я думаю, вони в'їбуть, що Да, тут нічого потом по не бойному застає. постріляй. Да, ні, якось слабенько. Фе. Я б навіть такі вибухи в гульню не... Ну, мені було б соромно додавати їх в гульню такі вибухи. Я бачу, як цистерни вибухають на справдні. А там ще кришка підлітає потім, да? Ну, я бачу, як справдні цистерни вибухають з Ні, так палівом. це наші ракети подорвалося. Та один хрен. Должно Сідай. добре подлітати. Чего на другие сідай. Так, со мы мной тут не поедешь? проедем. А, окей, физика. Так, Косто. Дорадо. Далеко чекати треба? О. А я думаю, да, ось. Не то, как кто-то тебя тут переследовал. Що, купив собі вже GTA-шку чи ні? Ні, у мене ж грошей нема. Так, погнали на ППА, напевно. СПА. Так, а що треба ліквідувати усі... Danny, I want you to know I had no А, короче, всі вместе I couldn't reach that many этого типа. А де їх шукати? А, ми на ПВО зараз просто гонимо. Да. facing one versus many. If it makes you feel any better, Clara would have done the same thing. You're more alike than you think. Moving
Я зараз у пошуках праці. Ось А, так знайду тут собі ось ще працю, цистерни. А, потім набуду а собі я чомусь каташку. думав, що ти вже знайшов ось, ну як. Ні, де знайду працю. А, Always another target. If you don't mind, я справді чомусь типа думав, що ти знайшов, і не ведаєш, чого у мене така думка була. О, написано не увоходить. Ось сюди написано не Ой, увоходить. да, Ой. мы ж заехали, мы не выходили. Ну так. Тому ми, отримується, нічого не порушили фактично. Я просто по этому, по іспанськи не розумію. Я і талерку гэту знес на всілякі Так, випадки. я взял по тоні. Так, а коли під себе стрілять? А що за херня? А чому коли стріляю під себе нічого нет? А, все, А що відбулося? відбилося. Працює фізика. Ну, Там і три хтось на рази. воді. Там хтось на Два воді, погляді. ніяких холостих було. Ой, як пригоже. Так, що тут у нас є цікавого полутати? Блять, куди я нучок? Тут замкнено все. Так, а ти що, вже не дихаєш? Вже не дихає. По ком ти там накидываешь? Погнали на ту виспу. А ми там аж не свідкували нічого? Это не на гэтай виспі? Не ведаю. Он там снайпер Просто бігає. вельми подобное по рельефу. Але ні, та набагато довжей була. Ми, я пам'ятаю, мені їх довго з'їв. А, ні, ми з іншої довго плили, не стой. Ну, погнали. Та бляха. О, забив этого снайпера. Погнали, подивимось. Блін, риби лодку такі возьму. плоскі плавають, що просто капець, ти на них дивишся. Плоскі риби. І аж, ну, ось є мелкі всякі, ось гэта, бачиш, такі Ой, там акула помаранчеві. плаває. На них дивишся, аж дренно стає. Так вони погано зроблені ніякими спрайтами чи чим. Ой, меня акула жре. Мене так само. Покусує за попку. Так, трошенечко. Опа. А, так ми зі лодки сюди плили? Я думав, тут щось Ні, можемо. опа. А, подивись, там що-то. Там некий катер і. А, тут некая бухта. А що тут є? Місце для А, рибалки. на сома. Ого, ти не хочеш сома потягати? Давай. О, там синее, что за синее? Синяя бомбочка некая на мапе. На радаре погляди. Что это такое? А, Зараз я тут. это ты с крючком. Ну, Блядь. А там другое на колесе, мне подалось, что бомба. а тут прям можна. Так, я тут знайшов Так, скриньку. Де вона? А ось вона. І зараз дадуть ніяку прикрасу. ну тут Шармік типу, можна Broadside. з наживки різні, я так розумію. Подожди. Так, наборчики одновів, чудовно. Да, там треба ніяку, ну сама ніяку треба специфічну насадку. Точність. Наживку. Ти бачиш, яку треба на сама? Ну, от я зараз читаю, розбираюсь. Читай, що Я там на просто, сама взять. я просто саме максимальне, напевно, поставлю, бо мені що-то лень. Ти, які дають. А вони як би це би. Що мацування, що ну, гэта, як то прочність гэтай штуки, вони тут А мені на той однолькові. корабель плавали. Сонце пшенєнте. Ні, напевно, ні, з іншого боку, мені здається. Ці ти який раз маєш? Ми ж 2 рази плавали. Я мав про перше.
Ну, перший, напевно, А, ні. ні, напевно, не тут, ні. Другі так само, напевно, не тут. Ну що, розібрався? Так, Що там напевно, на сума так. треба? Ну все, я прокачав собі гэтую свою уду. Є ж червона і червона вода. Цікаво, я червону возьму. Можна на воду шармик начепить. Угу. Та ось гэту Ну з так, рибкою. у меня рибка там уже начеплена. І так само я червону обрав, до речі. Почекай, у меня здесь есть іншая нейка. А яка у меня есть? Нейка новая мусить быть. О, сакулы есть. Ничего себе. Блін, щось риба зривається. А ту ж ти зараз знайшов прекрасно, на куди? Туфелька нейка есть, нічого собі. Ого. Нічого собі. Ну-ка. Не, я прям Так, хочу сама катушка. витягнути. Катушка третього уровня. Взяв. Ага, ось з наживкою що не зрозуміло. А, ёб твою мать. А яку ти наживку брав? А там я взяв ніяку, там у них здольності різні. Одна що-то там змішає час того, як треба рибу тягнути, що-то таке. Ну, типу, там просто. Я не пам'ятаю, яку я поставив собі. Напевно, предопошню я поставив, або опошню. І що нам треба сама зловити? Ну, я би хотів витягнути сама. Я не мені поглядіти цікаво на сама. Чи є він тут? Ну, не ведаю, пакуль всю рибу, що я тягну, вона прям некая здоровенная. Ну, принаймні, вона її тяжко тягнути вельми. Бля. Блять, сорвалось. Да, ось мені вже не перший раз так. Треба на камені туди йдіть, я зрозумів. Давай з каменів попробую зловити. Да ё-моё, агулом не можу нікого потягнути. Типу вона бицем би не тягне. Бом, знов порвалася. Що, все, сом спать пішов? Блять, кнопку не ту я натиснув. Курка. А зовсім не тягнеться. Зусім не тягнеться. Ну кажу, може реально самий здоровенний якийсь. Бля, він зараз за камінь запливе. Катіна за камінь Не, запливе. нарветься одразу за камнем. Ну. Ну, що логічно, якби. Блять, все, я вплила.
Бля, она быццам бы вырывается, я ее намагаюся накручивать назад. Ей вообще по ебантусу. Да, блядь, знову за камінь запав. Ну, блядь, заїбали вони. Вот туди на тот камінь, каб я нас його не запховали. Ну, ви б я ще перебалили у дві води у фарику. Во уже. Ну. Бля, пиздец, як тяжко она тягнется. У два смачки. Два смычки. Як двояко хочуть, два смычки. Только не взорвися, падла. Є! Сома взяв, малого, правда, але взяв сома. Так это О, сома, вітанки, а дід так Максим. тяжко тягнется. Так я так само сама витягну. А ти фейчик дали тобі? Неа. Далі тільки м'ясо сома. А ти як, Міхась, любиш, звичайно, вудити рибу чи ні? У житті? Ну так, так. На спінінг люблю. Так, ні. І спінінг маєш? Угу. А куди їздиш? Так. Блять, знову за камінь повинно. Я не розумію, як тягнути цю рибу. Да вот у меня то же самое, она просто тупо за камень альбо взрывается постоянно. То есть сама вытягнуть вельми и вельми Я складно. люблю на Дубровському водосховищі. Просто питання, сама сапраўды так тяжко тягнуть? Ну, бля, хай он важить, ведаєш скільки? Конечно. Ну тут некие сомики такие невеличкие. О, хутка другі буде. Давай, родний. Опа, Я яшчэ цінець витягнув один. сама, але на такий, на опариша, не на спінінг. А, Ну, він був такий маленький, 40 сантиметрів, прийшов ось Та у мене так само відпустити. маленький. Тут, напевно, великих самого нема. Не, може і ось, але гэта редкость некая. Але бачив, як на Мінському морі мужики витягнули, на незлодки. Я я не- бачу, як... Яни каб його витягнути, яни плили до берегу його тягнули. Ого. І тільки Не, вже ну на там березі. тут самі, які лежать на дні, там такі машини. Ну, да, вони да, як да, там слони. він Там вельми, що вельми, слон, да. що сом. Больше за метр був. Ну. Тут у Варшаві некие українці у Віслі виловили местного сама. Він там, здається, як один був, О, і єсть. став Catfish me. чимсь О, кшталту всё. Так само сама зловила, так само маленько. відомого. Все, вони пошли, я сама зловив, я задоволений. Ну давай. І він досить таки відомий, гэты сом быў. Сярод жыхароў Варшавы, там нейкі скандал разгарэўся, не ведаю, іх хіба дэпартавалі ўжо. Ось наш корабель. Дзе? Ось. Ой, я пад ім. А чому я пад ім, а не на ім? Блять, а ти може спінішся, не? Сюда за кулемет. Yes, sir. Як тебе дід справа, дід Максим Штанового? Ха. Дід Максим, а ж ти тільки на PC гуляєш? На комп'ютері? За великой рыбой треба у Stellar Blade. А, ось так. Но у меня уже З нема, у великої меня риби треба? А, у Stellar Blade. гульня про сиськи вот это. А, я понял, да. Блять, стреляй по ему, стреляй по ему.
Добре, що у нас є твої штанці. Але нам, походу, піздець. Треба виходити, не? Не-не-не, да. Да. Ну, уже все. А ви тут, до речі, усю унікальну техніку по виводу крадали? Ні, напевно, ми не займалися таким. Ти що, хочеш, щоб ми зачинили усі 750 крижиків на этой мапі? Бля, 700 метрів. Нам треба лодка. Так, а нам куди треба? 700 метрів. А, ёпт. А ні, так нас не... Подожди, чекай. Нас видно всё. туди, де ми захопили базу. А, так ми можемо просто пробігчися до дороги і там знайти Нам треба які... лодка. Ось тут такий Транспорт. мусить бути лодка. Во, вон повій катер. Зараз я його візьму. Йость. Толкай його у воду. А хто стріляє? Это з берегу. Там з іншого катера. Треба... Мужики, у чим проблема? Нема проблеми, мужики. Опа. Все, мужики сказали, що нема проблеми. Що можна взяти ще їх лодку. Що вони не супроть. На двох поповім. Ну, погнали. Маємо таку можливість. Оттолкнуть тебе. Ой, ні, тільки в інший бок, напевно, треба було б. Блін, ти хвалі дав і І ще Я тобі би це би- викинуло. я ще більше да, викинув все на. Давай допоможу тобі Ого, зараз. прикольно, тут коли волни йдуть, воно якби. Ох ти ж курва, кусок Зараз галнатий. підпіхну тобі, почекай. Опана! Дякую. Ні, походу не допомогло. А, все, допомогло. Подякував. Єсть? Так. Так, это нічого немає. Ви тут, до речі, все унікально так. А то я поспробувати краєвості воєнний гелікоптер. Не тільки з 10-й не дисплей би отрималося. І куди його потім А поставити? де він знаходиться? Тих, це просто некая побочка. Його можна потім буде десь заховати? Ну, напевно, у нас інвентар додається до іншої техніки, яку ми знаходимо. Я там бачив, що у нас ще шмат слотов. Так, я сподіваюся, нам зараз помога поїдеться поїдь. Так, а ти можеш прийняти, или тільки я можу? Не це ведаю. зробити? Зараз спробую. Ну, здається, тільки ти Так, а можеш. тут які вороги. Чому мені показали, що тут Ні, вороги? я маху. Піднімаю туди. А, приймай. Ой. Можна по воді туди проплити? Ні, Ілька, там на середині. А, так вона недалеко. Недалеко, да. Недалеко. Типу, можна все одно ось сюди кудись ці по воді доплить просто. Угу. A special delivery. Just for me. How nice. Да я ж тебя не стрелял, ты мразь. Ой, Конченая. Якая ж ты мразь, якая ж ты паскуда. И что это? Ти повіш? Где ты, блядь? Да не, я сейчас сдохну, мне зосталося, треба треба отплыть. плить. Да меня зараз забьют. По мне стреляя Та, кулемет блядь, просто. треба поплити. Ну ладно, я туди. Я не А поспію. я же не мог плыть, на меня лодка загрелась. И просто расстреляла меня. Я Разумеешь? прийдеться зловити ніяку машину зараз. Зараз я знайшов катер на подушке. Gotta take this. Lo siento. Прилітай не худший, береться. блядь! Here's your card. Good as new. Thank you. Кочина. Часу нема, я не вилізаю.
Ну що, 300 метрів за полхвилини. Та я вже тут. Нам одночасово. Так, хто пошкодить? Пізда вам, хлопці. Хто пошкодить мой катер? Я так кажу. Усім габела. Да ти. Отак. Все. Так, там хтось ще живий? Хто там? Ну там есть хлопчики. А где ты такие катер шпильно взял? О, ось там на воді стояв. Так, а куди їдемо далі? Ну что, ты давай. Ой. Ой. 1,5 километра. Блять. Я не для таких вузьких. Короче, мені треба виїхати отсюда, напевно. Кудись ось туди. Ось так. І ось так. Все. Дай я подивлюсь, як лепій. А, ну, окей. Окі-докі. Ось там заскочимо ці-небудь зараз. Угу. Вон дорога есть. Управо пошел. Бля, на камнях, конечно, он садится трошечки. Тяги нема. Коли по камнях. Влево. Да, да, і он не особливо так не керується. Навпрост він добре їде. А ось коли його треба повернути, тут і ж складано, та ще справа не даш ради собі. Як це зробити. Ох ти ж, блядь. Ну і з худкостю, конечно, він такий слабенький. Але добре, що Треба повсюд рухавик катається. свапнуть. Цікаво, по этим рельсам я могу ехать? Ой, блядь, это даремно было. Все, пизда, приехали. Закраз? Ну, Ай, блядь, не, я всё. догма вылез. Я хотел просто по трубах поспробовать. Давай, Сел? попробуй. Да. Бля, его б токи поставить сюда, конечно. Заехать бы на этой трубы. Да. Збирайтесь не до ехать West потом. Customize чипус. Не, ну быть собой... Не, ну быть Вертайтесь. собой не хочешь по их ползти. Не хочу по их ползти. Без Ну шансов. давай, да. Да, и на какую стену упирается некую. Він занадто високий для його. Ну, певно. Але мені цим показує, що мені у інший бок малює мапа, ні? Що не Ні, той все бок правильно. нету. А у тебя там некая метка стоит іншая. А, окей. Треба по моей метке ехать. Коли ми зараз вибухнемо, то пробачиш. А є шанець? Є шанс. Ще потраплю в наш катер за міст. А. Нам навпрос все ще? Навпрост. Ой. Можна уж влево поворачивать, здається. А не, прям зараз. прямо есть по дороге. Окей. Я на поворачиваю дорогу. У GTA Online ти маєш на увазі? Мабуть, дойдемо Що GTA? потім. Ну, у GTA. А. У GTA, ну у меня нема GTA. Есть. А, это или GTA она, напевно, есть, у подписки есть, да? Подписки есть. Ну я, до речі, на консолі я так і не пройшов. Я всюди GTA-шку проходжу на ПК, і, напевно, 6 буде перша GTA, яку я буду проходити на консолі. Давай по стелсі. А там снайпер некий, так? Не ведаю. Ну, мені здається, я некий лазер бачу.
Ні, це наші, мабуть. Наші. Так і порозмовляти треба з нашими. А, та тут просто задання у бабки гэтай треба взяти. Big Mission, кажем. І що там треба робити? Боже, зачесалися. Жах. Так, некие плакаты развесить, хутчэй за все. Де? Ну, ідзі Inside до the station. некой мясцовай радыёстанцыі в Фернанда. На некую радыёстанцыю. Добре, погнали тоді ось сюди на ембуш. А, гэта? Криптонім Тукан. Давай. 470 метрів. Почекай. О, есть, ось тут таке. Ось сюди. Задання нове ніяке. А що тут треба робити? Danny, find the control panels. You can overload the poison silos from there. Or I could just shoot them. Being a guerrilla is about Бля, яка ж ти неуправляемая херня. leads to too many corpses. І що тут треба робити? А Там не осторожно, знищиться ти що? там наш. I need to follow the pipeline that runs along the ground. I can hit switch lines. Треба натиснути рубільники ніякі. Ну так ладно я. Натискай рубільники. А я не бачу тут нічого. Що можна натиснути? А, ось. Ти натиснув, ні? Значить, ти не натискав. Ну, А, я не його працює. натиснув, щось і зазяло одразу. А, все, бачиш, зараз воно йобне, напевно, само. Є ще один мусить бути. А, ось знайшов. На вексі, мабуть. На вексі, Знайшов, ні? подається, нема. На вулиці, ну, він натиснутий. А, ось, все, знайшов, ще один на вулиці. Номер 3. Є ще? Угу. Не, все, їх 3, О, напевно. все, так. Напевно, все. I need to follow the pipeline. Ну, Що, йдемо по щиро этому кажучи, пайплайну? можна було просто кинути її гранату і все. Tigre stuck when he was Пойдем по пайплайну. А у який бок? Давай. Унести вверх. О, там гляди, ось це дропається, туди погнали. Куди дропати I'm тоді? glad you're watching. Ну, вон ящик дропається, бачиш? Danny. Скринька. Did El Tigre ever tell you about Lobo? A little. Said he was Щиро good кажучи, to не бачу. А, вон жовтий дим бачу. Жовтий. Бля, хто там нахуярюється по мені? Хто ти? А що ніхто? Guerrilla. Like Lobo, the lone wolf. I don't like worrying about others. Slows me down. А, у гэты бок это до заводу, да? He doesn't like to share the spoils. Я проверю, ці кончаються тут тако. Danny. Why are you telling me this? Так. Да, тут труби кончаються. Нам треба у другий бок. Короче, треба буде у інший бок по гэтых трубах ісці потім. Зараз давай лутанем эту скриню, тут недалеко. А по мапі я так само тут скончу? Чи на мапі не Бля. позначено? На мапі не А я ж позначено. по-другому не стріляв, він просто упав, придушив його. О, курва. О, почекай, тут нечто знайшов цікаве. А для чомусь ці нема ніякої скриньки? А я вже що позалутав. Ти наверх сюди залазив? А, ні, не про то місце. Я про те, що дропнулась з неба така з жовтим димом. Тут просто є указальник, ось ти синє бока, видиш? А. Ти лізь наверх, і наверх нічого нема. А ми, може, так лутанули вже тут, ні? Подивіться, ми тут не були. Ну да, тут бицем новая локація. Давай это завод штурманем. Подожди, я чекаю, як ти вверх заліз. А, все. По Так, указальнику. а чекай, тут може просто побачити щось зверху можна, ні? Типу, Може і можна. куди наступну ці кропку. Ну погляди, мабуть, я не зауважив нічого.
А, не, мы были на этом заводе, я вспомнил. Мы были тут. Все. А, ну то все тоді. Мы на попереднем Та стріму нема. Амаль тут скончили. Знищить 3 завода по хатах трубах, вон пишет это самое. Погнали по трубах. Так, а що, у мене фотелька не тая? Килла. Блядь, да що ти таке говно не керуючися? Я погнал. А ты гулял в детстве по теплотрассе? О, я так і на теплотрасі в дитинстві і гуляв. І під теплотрасою, і на теплотрасі, і у теплотрасі. Вот, Це я була моя смотрю, основна дитяча пляцовка, ти що? Ну так. О, тут гелікоптер є. Я знайшов другую базу, конечно. Але мне зараз А я тепер знайшов не до тебе. гелікоптер і молодого Ні. чоловіка визволив. Уже не тепехне. Нет, зараз тепехне. Зараз не тепехне. А, не тепехай, коли вас. Да где ты там? Пахни. Кто? Меня кто-то Здравствуйте. укусил. Вон, бачиш базу? Угу. Треба її знищити. Ну як знищити? Треба знову 3 рубільника знайти, напевно. Блять, на меня вертолет упал, сука, курва. Ти помер? Я не сел до конца. Говно забагованное. Та чи він? А я знизу вон вертольот справа от себе там. Ну, позаду вже навіть. І я якраз виліз з його, а він мені на голову сів. Я думав, що він сів до кінця вже на землю. А це забагований кусок говна просто. Йопак не хиздай. Але ось в ГТАшку, правда, добра ідея. Я так зараз сижу, думаю. Дід Максим гарну ідею підкинув. Коли б у дід Максима був ще PlayStation, можна було по GTA А там нема кросплеєра? Хіба? Ні, у онлайні, здається, нема кросплея. Там, мог бути, є кросплей поміж Xbox і тим самим. А, З ПК точно нема. Бо ПК там читерів. Це, напевно, головна хуйня для читов на ПК. серйозно? Ну так. Ну, мені ж здається, там агулом можна все на сервери прив'язати. Як там, блядь, А читерить? там проблема этого самое, что там peer-to-peer коннекшены. Там нема серверов. Ну, тоді да, ладно. Коли пір-ту-пір, то... Блядь, куди ти з'їбалась? Так, треба шукати виключальники это, да? Ну так, але я хочу тут скриньку ніякою залутати. Я бачу, що тут є, але я не розумію. А, тут некий аксес. А, ось, я знайшов. Ось вертолет скрали. А, тут і виключальники одразу. Оп, раз. Я заховал наш вертолет. Оп, два. І Я оп, хотел три. улететь на им. Ну, уже все. Я заховал наш вертолет. Так. А, ти не знищив його? Клас. Ні, я його Так, заховав. Кратей, я 3 виключальника в'їбав ніяких. I should have been a surgeon. I wouldn't go that far.
Тут, напевно, все. Можемо рушити далі, ні? Да, давай на вертолет сюда. Сідай. Де ти? Treated you when we first met. Позаду тебе. No need to apologize. I've just seen enough blood to last 3 lifetimes. And enough guerrillas. Чому я не можу зброю в вертольоті змінити? You had trouble. А в вертолете Що ты за можешь только с пистолета дискримінація? стрелять, только сдается, не? Always knew a true Дичь некая. Типу у самоході можу, що хочеш брати, а у вертольоті так із пістолета. Может, полетели. Libertad could use you, Lucky. Clara could learn a lot from you. Libertad, la moral. Just a club, Danny. I fight for Yara. No one else. Wow, shit. Ох ты ж курва, некая херня меня обрызгал. Где ты стреляешься? Здесь из горы, мабуть. А, блядь. Мне треба попалити спочатку. Не бачиш його? Бачу. Я не бачу. А, вон, я на бочке стоїть. А, на вексе, на бочке. Ну. Я вот что-то внутри один рубильник зауважил, ось він. Оба. Другий. Застався перший і третій. Так, я знайшов третій. Де, на першому поверсі? Да, ось коля тебе. Так, ну шукаємо перший тоді. А, Він ось по логіці третій, ага. повинен бути недалеко, бо вони зазвичай недалеко вельми один від одного. Ну, він, подається, мусить бути десь внутрі этого будинку. Ну, так само лічу. Але, магчыма, ён у будиночку ось тим маленьким. Мовчимо. Так. Перший ёсць. Ну, все тоді. А, чекай, Зараз подожди, вибухне. перший, друг... А, все, да, все три. Чи місія виконана? Чи Да далі не, летим? поки що. Just Ще далі треба. Danny. I copy. Тобто ми знищили 1, 2, 6, а нам ще треба знищити 3, 5, 4, 8 і 7. I never То told тут мапа є, можеш підійти, подивитися. El Tigre killed Lobo. Я ось Серйозно? тут. The bingo. Тут ось бачиш мапа? І ми знищили перший, другий і шостий. Ну, Бачиш? Lobo wanted Yara. треба вліво йти, вправо. Once they took Esperanza, his plan was to take down Ми, до речі, можемо розділитися на третій і п'ятий. undone everything. Потім зустрітися на четвертий, бо там відлеглость, здається, невелика поміж п'ятим і третім, ні? Коли по мапі подивитися, відлеглость невелика. Нас не повинна... Давай послухаємо, що вона каже. No Yaran can ever know, Why are you telling me this? because you remind me of Lobo. You might be a hero Ну, now, треба енергетику знищати, but I треба... think you would never betray Yara. Ну, ти, божечки. дід Максим написав, що треба всього 3 народу знищити. Against you. I have no Так. desire to Ну, ruin. ладно, ладно, погнали разом, бо у нас гелікоптер, так може і хоче буде, напевно. Hesitate to pull that trigger. Just like El Tigre, he was the real legend of 67. And he never forgave himself Він був for it. реальною легендою 6-7. Это пятая чи третья, я не памятаю. 67. Сідаємо. Ой, трошки громко було. О, тут ще 3 внутри. Що, я все натиснув. Да, ну і все, і полетіли. Тут, напевно, на от усіх можна не знищати цих ящерів. Bunny, great Все, to хомі, meet you. живіться. I've accessed their system, and thanks to you overloading the base and pressure at the plant, I can now do this. Do what, Yelena?
Так, вон наступний завод. Ніхера собі вони тут заводів набудували. That. Time for phase 2. Get to the plant. Just follow the smoke. Ти кожен зараз вибухне. Ну тут із Мактігаєш і фігарчить. Ох ти ж курка. А! Я знайшов перше. Ох ты ж, ебаная флешка. Я пиздец белый просто. Enemies in the air. Так, одну ти знайшов, кажеш, так? Угу. Ах ти ж мразь, там мразь Ти у другою нас знайшов. вертольот краде. Це з тобою. А, і третя тут є. Блять. У нас немає вертольоту, да? Да, і він вибухнув, бо ти долбойоб завел двигун, коли там грузовик стояв. І він почав винтом хуярить і їбануло все. Это ти лежиш, відпочиваєш? Да, я подбег, меня просто вибухом ёбнуло. Просто некий бастард тупорылый там був за стерном. Ну що ж, буде трошечки складаніше виконувати гэтую місію. Так, а ти тут уже все натиснув, так? Да. Ну треба далі по Ну кругу. тоді туди нам ось на п'яту. той треба, що там димиться, ну просто. Ну можна добігши, міркую. Да 8. Ти кудись не туди побіг, не пытается. А, ну я на інший побіг. Не-не-не, не той, не той, що димиться. Нам ось гэта Да, я вже зрозумів. Ті двоє недалеко. Але тут бицем би нікого нема, пусто так. Так, пік щось знайшов. А, не працює. А чому? Може електричність треба чи щось це ще. Так, о, я першу і третю знайшов. Так Але само так не само працює. нельга натиснути. Мабуть, треба інше знищити, потім... А, бачиш, усі знищені. А, Бицем- все, бицем- типу. бицем би Значить місія ми скончена. пройшли, типу, місію, да? А що далі по місії? А, все, Річ Макей напевно. Chemical Plants. Ну, ось це червоне треба їхати туди. Куди ти хотів. А, ну давай. Давай на Тойоті. Давай. Toyota з значком квадратного Мерседеса. Ну. І називається Йотамі, чи якось так. Ух ти. Така китайська трошечки Я Тойота. хотів трошки. Бля, мені здається, альбо гэты типи стали вельми агресивними. Магчимо. Штани навіть не допомагають. прям Ой, пиздец. стріляй по їм. Навіть на твої штанці не допомагають. Ну. Нічого не бачиш. А що, у тебе типа розбите шкло? Ну я ж постріляв перед його. Чому я йому не можу розбити його? Да нормально, я по приборах їду. Ладно. Я просто чомусь це не Блядь, а у мене- розбивається. А у меня это самое, не туди маршрут покладений. Бля, пиздец, вони агресивні, реально. Раніше нас, принаймні, так не шопали, коли ми просто рухали. Ну. Рушили кудись. А зараз прям пиздец. Разъюшили их гнездо 10. Ну. Lucky. Mate plant. Everyone's shooting.
Ох ти ж мразота. Yelena's way to be patched into the computer. Once we have access, Heart attack. Got it. Що це за Так, сваї тут нічого б'ються? натискати не треба. Що за металічний ляск? Оп. Да, лутай. Так, я взламываю компьютер. Давай, давай, давай. Yelena, it's Danny. I plugged you in. Time to do your thing. muy bien. Ну, охорони у них, конечно, небагато тут. А вода тут повинна, напевно, спуститися. Мені здається. Бо за чимсь тут гэтыя крюки зробили. Чи якось тут. Yelena, any chance you could hurry things up? Hacking's an art, Danny. Don't rush me. Ну так, придется вниз вести. Ох, этой водицы можна Ну, але плавати, чомусь нічого вона не нема. спускається, я не зрозумів як. Тут І нічого там нема. просто в этой треба водиці. заплити кудись. Я поплавав, там, здається, нічого нема такого. Куди б можна було потрапити. We're in. Now, each basin has an overflow control switch. Flip this Вон, switch. давай, натискай. I'm taboo. А, все. Ось Давай, спуск до іншого. слідуючий. Some time between flipping and kabooming. So make sure no one gets their hands on those switches. Повна амуніція. Warning. Critical pressure levels detected. А чому 0,4? Ми ж вже 2 повергнули, ні? Ну да. Я вже 3 повернув. Ну, 0,4 пише. Піздець. А, гляди, треба не підпускати ворогів до їх. Manda pinga. А, і вони типу потім назад вирубають, да? Угу. Так, ну давай тоді по 2.8 нік. Ну я все, давай тоді я GTA 2 візьму, а не близько. А ти є 2. Ну, типу, Зрозумів, давай. О, 1,4 є. О, это мой вибухнув. Music 1, значит, застался. У меня и 2 у тебя. Вот, у мене так само один вибухнув. Ну все. Pronto, I need to know what the hell's going on. Cool. Тут нікого особливо і нема з ворогом. Someone get on the horn ASAP with an update. Now! I'm the one paying your fucking salaries. This is CEO. Так, все, 3. І застався опошній. Коля тебе, напевно, десь. Ну так, то які отключили. Call me the fuck now or your asses are fired. О, зараз вибухне, зараз вибухне. Бляха, що він так стріляє жорстко? Все, есть. It was you. You are finished. You hear that, backpack? Там вертолет прилетел. Okay, Danny. Almost done. You destroyed that massive pipeline. Збиваємо. Toxic flow reacting to ultrafiltration downstream of Solar is at the head of it. The toxic. ¿Qué pinga es eso? It's in the warehouse. I unlocked it for Loki. She should be there already. Headed there now. Що треба робити? Міт Лакі Мен. Лакі Мама. В Да, я головному нікого не будинку. бачу з ворогів. Я дав Лакі Мами. О, я її зустрів. Это та бабулька з 67-го, пам'ятаєш? Угу. Good work on Лакі мама. Now to attack the heart. А де ви з Лакі мамою? Ось. А. Все, побачу. Дестрой Кудись токсика. туди прориватися Ага. треба. Треба знищать нечто. А що знищать-то? Знищаєш щось? Ох ти ж, блядь.
Ты бачишь, что можно знищать? А, внутри там. Да, я вже тут б'юся. Просто я відчинив двері, бабка это на меня вийшла, думав, звонку треба нечто робити. Треба по этому, по цилиндру стрілять. По центрі який. Так, я поспробую ось так. А я вже вибуховку на оту його кидав. А, здається, все, да? Йобнув. Ось тепер йобнув. Що там гета кричить? Що він хоче від нас? Все, пройшли. We did it. Я там машину знайшов. Да, я тут некие скриньки с сумками лутаю. А є цікаві скриньки там? Ні, цікавого нічого А, нема. есть он, кэш. А, не, кэш это на іншій базі. Все, погнали. Позади был кэш. Сел? Да. Поедем на упрос. Danny, you did it. I'm proud of you. Не нахренариться нами. We have destroyed the only place on this island where they produce the poison they spray on the tobacco fields in the west. After they use up the poison. No more wonder drug. Давай, заходим и всех знищаем. You're not going to believe it, but before we hit McKay at the port, I got a special request from Cloud. Бля, а що тут нельзя винести? Це Didn't плот? see that coming. We have Єб... Бля, я сподіваюся, Йоп тут буде твою мать, щоб overload. мені якийсь плот спинив. Destroy Castillo's oil reserves in El Este right now. It will choke his army of Может, тут есть fuel overload. on the island. I like Все, я його подорвав, плот. We'll hit the big red tanks all over La Joya. Arias will help you. I sent them pics of what to target. Gracias, comadre. Ох ти ж, єбать. А что, все, скончились? Солдатики? Ну так. У меня еще 2 ракеты осталось. Moving to better position. Так, а тут скринька некая делала. Да, там кэш здесь есть. Зброю нельзя змінити, поки це замедлення йде. Ну, заповолювання. так кажу, це замедлення, це, до речі, саме окончена, мені здається, механіка. Ну, не механіка, а як це? Ефект. Да, не ведаєш, що це ефект, да. При тому, що він такий незручний і починає себе бісити уже після 3 разів, як він з'являється. Хтось типа думав, що це круто. Десь ось там, де ти мусить бути, да. Ну, я шукаю, я не бачу. А, Вон, ось, внутрі. все, побачив. Так, що у нас тут на дошці написано? Billy, I don't care if you read it in business journal. Yelling, give it to me over and over to an investor is not a good way to close a deal. Management. Короче, некая звичайная працовная диалог. Не об чим. Так, ну погнали тоді ще на эту, на доставку. Туда лепш пешкой бегать. Так, тут невеличкий замес. 300 метров. Coño. Fucking truck. Так, а тут есть целые Есть. автивки. Погнали. Можна було іншу взяти, але вона менш ціла.
А я починив. Так мог. Ну, якби пофіг, нам трошки доїхати, тому хопить. Да хопить крикать уже, ну. Ну там наверх треба буде лезть. О, допоможем этому хлопцу. Давай. Gracias. De nada. Одного рекрутировали. А ти бачив анімацію, як я забиваю мачете Да, чи да, ні? да, мачете ему в шею воткнул. Так, тут скриньку треба перш лутануть. Потім вже кудись бігти. Ах, это не скринька, а А, где тут скринька? спінить ще тільки. А где скринька? Ні, тут скринька повинна. Ой. Шакали єбани. Там с кем-то ты воюешь, чи что? Да, тут некие шакалы накинулись на шевеловый меня. в сенсі. Ну, Воу, ось на Лепус, тебе великий, накинулись. дякую великий за рейдик. А, вот він іде. Шакалы гэта. так, а ти скриньку знайшов, ні? На даху ти був? Ні, я якраз збирався, але шакали. Дякую великий Лепус за рейдик, як у тебе справи? У що гуляли? Нема скриньки. Значить, повинна бути підземна дірка якась. Треба шукати, так. А, ось бункер, так. Я знайшов. Угу. Так, ну тут, до речі, ще які це є. Флешка яка. Драйв. Так. Тут зачинено. Вітанки бойці. І Вітанки. бойциці. Хлопці, вітаю, паладін. Гуляв у Відьмара 3 сьогодні. Шмарили, ти у гэтага Відьмара вже, здається, більше за год гуляєш, не? Коли ти його почав? Подається, я Всё, ще отсюда можна на вилазити. 4-му PlayStation гуляв, коли ти почав. Coño. Так, ну треба наверх тебе лезть. Там Ну, ось тут, є гэта саме чапляться зачепиться. Ну. крюками. А я зараз погляжу, що у нас з транспортом. О, на гэтым поедем. О, до речі. Так, Як все, сюди я збігаю. наверху. Давай, я тут, Тримаю. тут у кого тону. Далеко куди нам? А я не бачу, мені не поставилась кропка. Де пару ходов тому. Так, але ж я починаю, кидаю, і он забавлені. Ну вот, на FND. Вот, напевно. То есть 600 Бойці ці. метрів? Ага. Я, напевно, так навіть можу долетіти. Я на коні поскочу. Тут некая зебра такая полосатая. Блять. Сбегли кони. Я на не беседовал. Там он на их нельзя. Just цибуля. Don't buy, just look. And touch. Так ось, що треба, ти збираєшся забити от з цими. Опана. А ми до такого двоя гуляємо з Ой, ти паном. за bardzo далеко. Ну, я Доганяй. отстаю трошки, я взял машину себе, не хвалюсь. Когда я просто у древа уехал. А. If impossible, don't touch. Just цибуля. Ой, я цивилина задавил. Это дрянно чи не? Блять, на камнях захрас, серьезно. Не мы, я не в машине, это Михась.
Всіх, кого він збиває на самоті. Я збив, да. Я випадково. До речі, Лепо, з світанки, я з тобою не повітався. Ніяк это загрався. Хлопці, а що у вас тут відбувається? За вечериною без мене. Приєднуйся. Ой, Блін, добре, як полетів. полетіло, а? Пойду скриньку погляжу. Да, УАЗик. 100% УАЗ. Тут не складано внутрь залізти, погляди. Мабуть, є іншого виходить. Ну, і ще його можна починити навіть. Чи з гори. Мабуть, з даху можна тут залізти. На дах тут можна залізти? Де? А можна на дах залізти. Потім не ведаю. з даху ось сюди. Куди? На двері. Ні. І сюди. Якраз дах Так, короче, потім на двері. а куди ти лезеш? Внутрь будинок. Показать тобі шлях? Да ні, я тут постою. Я Тут- якраз тут на великий пушку склад. палюю. Великий буйний склад. І тут він, мабуть, як лабіринт некий побудований чи що. Да йо, курва. Я не вельми Промахнувся. розумію, куди лізти. А, ось сюди протиснуться, мабуть. Ні. Ні. А, Ну, ось ти сюди. правда думаєш, що туди можна зайти? Я зайшов. А, Тільки тут ішов ну внутрі там лабіринт. скринька некая. Так, там некая ж скринька, я бачу. Ні, тільки лабіринт внутрі. Я не бачу, як його пройти. А далі що? Здрасте. Здрасте. А де тут? Далі, типа, якось пройти? А тут тупик. А, от треба розбивати, то і скрині було. Да. Я зрозумів. Якось так. А, гляди, вось гэта, магчыма, одна из коллекционных тачек. Давай, бери її. Бля, ну Добре, виглядає хлопці, з вами прикольно. весело, але стрім не на сіся. Тому пойду смажить крылце. А, з крилом не... Давай, давай. Стрімом не наїсти, напевно, тому що написати. Смачно їсти, так. Я б так само зараз крилушки барбекю, які пожарю. З півасиком. Ой, можно просто пивасик, колбасочка. Я бы зараз холодненького. Так а що, коли ти Ляснув би. гэту машину возьмеш, вона нам додасться, ні? А я не ведаю, давай попробуем. Опа. О, Да, некая анимация пошла. Ну, То, напевно, так, файно. дастся. отчинили двери нам. Я сел. А, ты за кулемет сел? Ага. Я поставил метку, куда ехать. А тебе туда кидаю? О, факай, приз отримано. Не приз задають? Край, да. Каркрай. В этой Каркрай. мне в этой гульник трофейчики дают. Бывает ж такое. Ну. 500 метров влево. Блин, ну она, слухай, она клевая, она хуткая. И она досить хуткая. Улево нам кудись. А чому не малюю? Мне не пока... Улева, да, мне не малює просто. Мне так само не малюю. Ну вон 400 метров, бачиш? А, ну так, все. Я не перекладаю шлях. Але она настолько хуткая, что у меня аж Блядь. лагає, блядь. Я вывалился.
Чи кулемет зламався? Кулемет зламався. Я чомусь тепер пересадило. Що відбулося? Я не ведаю, ніяк подлагиває гульня. Так, the seals allocated. People are shooting on the big fuel tanks near you. I copy. Треба їх знищати. Ой, як челик хутко подсуетился с тачкой. Слухай, ну ми реально зараз хоч за це саме. За НПЗ узялися. Ну, То, все про що я на правильно. То, про що я на минулому стрімі тільки жартував. Да, Відбувається да, на да. цьому стріму. Нафту інфраструктуру нас- їм знищаємо. Безпілотників нема, шкода. Это чекаємо безпілотників у наступному Far Cry. Я ось тобі кажу, коли наступну частку випустять, там стоки буде гэтих БПЛА. Що Ну, скільки дід за пиздец. Там вся... кулеметом сидить. Дед. Дед, сыбись. А ладно, седай, А я не поедем с можу дедом. чистити Кіроутон. Accept the Треба діда забити, напевно. Ну, походу. Дід, пробач, ти просто не хотів вилізати. Так, куди ми поїдемо? О, напереді. Ось зараз прикладаєш шлях. А, ну, Бля, мужик. у нас не так шмат союзников, не хочу. Ти тут тако бачиш пішохідний переход? Ось і я не бачу. Можем танк взяти, до речі. О, так я Поехали. отсюда могу их наваливать. Danny, the assault on the port is starting. It's time to put a fucking end to McKay's invasion on our island. Let's make that Yankee pay for what he did to us. And end Castillo's rule over El Este. Заклинил, курва. Okay? You at the port? Салютом челика разорвало просто. I'll swing by and say hello. I will. Слухай, ну які тут зачем тут агресивні? Блять, снова меня заклинило. Air support. Ой, я зараз помру. Я помер. Коли є максимість подимі. Зараз бегу. Там вертолет тільки осторожно. А я сбил его. А, збив? Добре. Мені він забив вертолет, здається. Покуль я по йому Давай за далее хід МПЗ стріляв. ебашит. Вау! Некая армата ебашит. Вот и знищить. Эту гармату. Так. А, все, тут все разъебали. Может, Всё? вот этот эстерный еще засталось. А так, Там ще агулом напереді є. всё. Там ще напереді є. А, ну давай подъедем. А, Там чекай, чувак чекай, за чекай, чекай. Давай, мать. А, мать. Окей. Бляха, ну у їх тут оборона, конечно. Як треба. Бля, довго перегрівається. Бля, ну ніякі ГТ шлють. Салюти. Сигнальні ракети.
О, кулеметик. Ой, это не кулеметик. Гармата? Ага. Так, а де тут ворог? Я не бачу. На мясо Не просто разорвало. підсвічується. Блять, у спину кто-то стреляет. Блять, ну. В спину настреляли, пока за кулеметом сидел. Ну я далеко от тебя. А як я на меня в спину-то настреляли? Оп. Ой, за этим кулеметом сидел. Я на меня со спины настреляли. Я к тебе зараз настреляю. Ой, это наш. Похуй. А де він, блядь, появляється? Я навіть не бачу просто. Я не на дах кажу. А, окей. Тоді на руф ідем. We gotta stop that helicopter! Adios, helicóptero! Ох ти ж, блядь. О, мы всех Ніякої это міну. нищили. Danny, I just got where McKay is hiding in the Я Так, беру ну тут ще далее. зосталися неписи. The momentum is shifting. If you don't make a stand against the guerrillas here, you're gonna lose. Now go out there and fight for Castillo. І ще є Там, неписи. кстати, с Анхара выезжаю, не? Танк. Guys, the momentum is shifting. If you don't make a stand against the guerrillas here, you're gonna lose. Now go out there. Я знищив танк. Danny, I don't know what Libertad's policy is, but La Moral doesn't take Блять. prisoners, especially fuckers like McKay. Remember that. I will. Так, ну здається, все почистили тут. Ага. Все. Є. Ладно. Слухай, ну сьогодні не такий насичений стрім. Угу. Ні хвилини передиху. How's it going there back Один екшон. Listen, I'm running late, so Ага, і он бомбу покинув нам. Козлина. 30 секунд. Бежи. Чи что? В окно давай. На корабель, на корабель. Стоп the cargo ship. А як його установить? The office was a fucking trap. Coño, that intel came from a fucking traitor. If I know anything about foreign invaders, they have one idea in their head. Як установить корабель? McKay has to be on one of those Танком, напевно. You called it lucky. О, ми його потопили. А, все? ships. Lena, the Yankee was А гэта я на корабелі. He's our dead man. He wasn't. And he's on the one farther out. Are you sure this time? We need Дякую, дякую, великий пан Машнінський, за гайдик. him and has a visual on him. I'm on my way. У меня, коли что, больше не мака, так само. Кого? Фейгвек. Ракетниць? А, А нам туди на корабель гляди. Про який я казав. ну давай. Да, ми були на этой виспі, коли рибачили. Я казав про той корабель. Тут є те саме, джети. Гідроскутери. My people Вітанки, пан Машнінський. grab one and go after McKay. Don't go.
Дякую, дякую ще раз за рейдик. Чекай, я залезу ззаду. Don't go now. Один с кулеметом. А вертолет же не наш, да? Наш. Не, наш. Бляха. Это самый с кулеметом. Hola, honey. I have some good news. My little chameleon on the ship sabotaged the engine. She says there's a hole and some smoke coming from the hole. You can't miss it. Треба You and your chameleons утиху. are fucking amazing. Треба той катер знищить. Tell them that, or else I may have to pay them. Давай знищим. I'll keep an eye out and shoot my way in. Good luck, honey. Бля, тяжко целиться, пиздец. Все. If you can't see the hole, look for the smoke. Got it. Dale. Я знищив катер. Это наш ППУ? Давай у дірку Да, заходь. а я не ведаю, гэтую дырку, напэўна, трэба большую зрабіць, не? Не, заходь. Бо туды не пролезеш. Чому? Багуліна? А Ні, напевно, є просто- А, треба стрілити туди. Так обстрілити треба залізти кудись, не? Да. Все, я розбив, заходи. Хорош. I made it. When you find McKay, make him suffer. Да бляха. Ах ти ж, блядь, обережно, тут, до речі, ніякі пастки. Я тут з катером по кулі збирався. I think the other ship had more. And McKay? Don't see him. I will lock up top. Тобі треба капітанський мостик. А давай я звонку почекаю тобі. Треба допомога. О, да. Тут пиздец. Ну Тут ладно. шмат этих. Я думаю, звонку почекаю. Потім ти таки світиш з гэтага самого. З носа стрибаєш і мені в катер. Ах ти ж, блядь. Чудовно. Так, тут, напевно, я. Бля, всё. який ти Дані тупий. Дані тупий, як, блять, не ведаю хто. Не може залізти нікуди. Блядь. Я вже понял в важний момент, що стрибану не туди, блядь. І руку Ну тут зламав. тільки полосатенькі, це наші. Ля сирена, нечто долином. О, у меня почекай, у меня хуйня не працює. Как-то захопу по миру. Все есть. А як тут на капітанський мостик это заїсти, блядський? Стреляют за всех боков, бляха. Да, їх тут пиздец до холери просто. Так, я нос расчистил, подается. Это хвост был. Ну я вже лезу до мостика. Намагаюся, принаймні. Так, я не... Тут есть мактиры, Так, я це количество. побачу. Да, я так само на мартирі зараз. Ой-ой-ой, мне зараз пиздец будет. Походу поднимать меня будешь. Да, все, будешь меня поднимать, мне пиздец. Подякував. Нема часу відпочивати. Навіщо ти у своїм моліку згорив? А я випадково.
Right, Juan? Backpack's here. Danny, the situation has changed. I don't want to hear it right now, Juan. See, he's a skin tag on a weasel's asshole. Well. But we just made a deal. McKay is offering us a fuck ton of cash if we let him go. We're talking real dinero, Danny. No way Clara's good with this. Ну, зараз, може, треба буде вирішити, забити його чи ні. Real war starts the first minute Castillo dies. And you can't win that fight without cash. Trust me. We've been doing pretty good with bullets. Leave him alone and head back to the port. I'm on my way there now. It's time to Ви- celebrate. We won! И что, типу, он как-то зрадник, чи что? Магчима. Ну, Ті гроші вирішають все. Leave McKay alone and head back а давай to його shore. завалим. Backpack, go join the fiesta back on the mainland. Я його завалю. I'm sure they're gonna have Блядь. a set up and Не дало. Ти не вистрілив? Воно не дало. Да, я почав стріляти у його, і воно, короче, з катсцену сразу, точніше, запустило. Siempre, Danny. Elena! Падла. You want me to believe McKay just floated away? Libertad deserves you. Let's hear it for Danny. You should say something. I've given enough speeches. Then I think it's only appropriate that I At your say time, Lorenzo. Lucky. Today, for the first time in my life, I actually feel lucky. When I look into the eyes of your generation, I see the same fire, the same passion, the same hope I used to see in mine. Together, we have the chance to create something new. It's your turn. Let's make this Yara's last war. La Moral. Legends of 67. Bienvenidos Legends a of Clara. 67. Welcome to Libertad. Gracias, but no. La Moral's good on its own. Is that right? We'll help you kill Castillo, but we'll also keep an eye on Libertad. You want me to trust this wrinkled-up abuelo to fix our Yara? No. We fight. We don't follow. I like this one. That's two of us. See you in Esperanza. Dale. Де не доучилися до Лібертата, чи що? Напевно. Леонис Санчес Академия. Академия Леона Санчеса. I know there are many who speak of the old revolution of 67 like a dream. That these murderers were heroes. They will destroy your future, just as they did my father's. А, то він уже диктатор у другим поколении. I see lions. Libertad. La Moral. Murderers of 67. These are lies. The truth? They are all known by the same name. Terrorista. I have a vision. To rebuild. Короче, у нього план But these відбудови гэтага terrorists парадайса їхнього. have made А що йому sure перешкоджало 30-годового робити? of paradise. Но його отець не зробив, бо сутикнувся з отець не революцією зробив. 67-го. І Да. зараз І зараз уже намагаються... того не отримлюється, да? Let us claim Клятий victory заход, я зрозумів. to the lions. Канадці винуваті, ось. Да, докладно, канадці. Ну. Спонсують тут гэтых революціонерів. Here. А, все? Так, є які-небудь місії тут, так нема Ні, подивитися. тут нема. Треба от на висті йти. Написано там кропка яка. Угу. А, все, операція окончена. Ой. Ще некий приз на лад накинула. Danny, head for Valle de Oro to help Maximus Matanzas. Now that McKay is our О, military presence increased. Ну а, то тут люди святкують. Ми типу до халярчого вже have to beat Castillo. визволили, так? Prize for second place is a bullet. We're going to win. Viva Libertad, Clara. Viva Libertad, Danny.
Але я пакуль не разумею агульнага прагрэсу. Ну, от шчыра не разумею прагрэсу. А, так нам трэба далей яшчэ 1,5 кіламетра адсюль. А мы з гэтай базы можам што-небудзь выклікаць сабе? А, блядь, я А туды тут зайсці нема не дзесьці магу. выклікаць, напэўна, мне падаецца. Канёў можам выклікаць. Я прапаную скрасці ў каго-небудзь машыну даёце. А чакай. Калі зайсці... так, амігасы, понятно. А, вось он. А, да, можна взять гэтую тачку. Она тут ёсць. Можна яе выклікаць. О, яшчэ праапгрэйдзіць можна. Не халеры сабе, блядь. Ого, які тут выбор пулемётаў розных. Yes, yes. Где мы сегодня для йогов зачистили? Джоя. Так. Зараз я трошки вкачаємо. Не, ну это самое пиздато смотрится. Ну нам застаўся толькі гэты доктор Эр Дакар Райс. Обарялі які. Фантастику. Ну ты потом выкликаешь эту машину. Ну, та я зараз її трошки это. Покачаю. А що, концерт який буде, ні? Так, все, напевно. Need some wheels. Зараз повинна приїхати. Ну, не, ну. Straight from your shop. Можна, Давай, я за это сяду. За можна гарматку. зброю, ззаду можна зброю все обновити собі. Ну, Мне якраз салюти скончились. Чому я за пулемет не можу сісти? а за его нельзя, он автоматичный теперь. А, я на автоматичний. Да, там теперь Так. можно ей зброю Ты прокачать. по пассажирам поедешь, я да? поставил, чтобы можно было там это Я обновлять. зрозумів. А ще, здається, вона повинна гранати розкидувати, типу, задом, або міни ставити. Я тільки не ведаю, на яку кнопку. Поспробуйте, як Так, use керовці, horn, напевно, use можете. head brake, use sidearm, use throwable, switch vehicle weapon. Ага, а, ось так. Все, на трехугольник коротей натискаешь. И Я на меняю. гранати кидаю. Не-не, я меняю А, на гранаты, и тогда на крышек гранаты кидать. Тобто ты альбо Окей. пулеметы, альбо гранаты. И потом меняешь установку обратно. Бляха. У нас ударный бампер некий. З вибуховкой. Я взад комусь уехал. я нас сразу бахнула. Ну. Ну, агулам машина вельми козирна, як мені здається. Ну так, і керується добре. Холера себе він кулемет поставив. Супроть мачете нема прийома. Вот этот Сорі. никакого маджахета. Это ассасин? Ассасина поставил? Я асасін. Я убийца. Бачу гэты відос з Зубіцкай. Забицкой Ассасины. не бачу. Не, не бачу. Там некий свежий видос, там такий мужик, я асасін, блядь, я убийца.
И потом свисываешь, прыгая. Ну, майже. Стрибок- Ну, такий стрибок мужчина, віри. гадав, може, за 40 уже. Відать, що добре ну такі, якби. Не кілдир цей, але Мгм. чимось закинувся, відать, що лямку почав Ну рвати. там, мне кажется, на Запицкой можно достать, чем закинуть. Ну ось, і він так от, досить збешений в очі такі. То бачно, що чимось кинувся. No hay problema. Нормально. Ездим, людям допомагаем. Ну нам прям до холери. А, не, все вже, хутко будемо. Тучки заводовців. Секпантины, что? Зараз поспробую дрифтануть. Ой, чудовно было маль. Ай-яй-яй-яй-яй! Я думал, зараз все, в реку полетели. Ну, на других берегах ты видишь? Я гадак сюди привез. Ні, ну, да, напевно, туди ніяк не. А, ні, можна, ні. О, курка. Там треба тоді вгору на конях проскокувати. Або як-то нам на самоході взбиратися вгору. Ну, напевно, не проїдемо. Думаешь? Бля. Спробуємо. А чему у нас машина горит? Выходи, выходи, у нас машина горит. Я не Ну, можу що ж. ремонтовать. Щось типа Да що тут не уже. так. Що то да. Але да, могли б проїхати, напевно. Ну да, Коли б не бы загорелись. проехали. А тут і 200 метрів, то ну. Небагато, хутко пробіжим. А чому я не загорелась? Ти полив в машині, не мабуть? ведаю. Ні. Опана, на тебе хтось напав. Да ні, Ти там забіг. корова стояла. Я думал, мясо можно залутать, а не. Не дали? М-м. Ось так. Бля, слухай, тут Макшима не так просто, Тут тут ви на некая машині гора. би заїхали, да. Да, бо тут і заїсти не тримається. Давай, ти вправо, я вліво. Мені подається зліва перспективно. Зараз скажу. Ага, не, все, я соскользнул нахрен. Лес і сослизнув. Ну, досить ризикий склон тут, типу так, типу, Я про на слева похуй пройшов. не пройдеш. Да? Мгм. Бля, про справа ни холеры не отримливается. Ладно, бегу налево до тебя. Давай. А ты просто в гору залез и там Ні, обійшов там її? обійшов. Треба з нейкою дівчиною поговорити. Можеш почати, коли можеш почати. Got it! Я некий айтем взяв. Нові фотоздимки. Треба шукати некий плакат такий. А ми можемо залізти на дах і побачити гэтый плакат? Ну, залазь наверх. То я бігу. Да я по свого кульца. А, Ага, може можемо побачити, ну-ка. Так, ну побережжя бачу і плакат. І кран. І це саме ескалатор. тут некая скринька схована. Не бачу такого місця. О, ти бачив, що тут заложники є які? Ні, не бачу. Я шукаю місце. А вон плакат бачу. Махчимо такі, махчимо ні.
Ти бачив фотоздимок на телефоні? Не, не подивився. Натисни, погляди. Бля, я все забиваю, куди тиснуть. Вниз просто на типаді. А, Я думаю, що це... Як би тобі показати? Вон той ага. плакат, бачиш? Махчима. Де? Ось там, куди я лежу. А, є коли там бінокль? стоїть колего екскаватор, то да. Стоїть, так. Значить, це нам туди. Да, і он. Ну я полетел. Я поставлю метку приблизную. Где, я думаю, оно есть. Не, далее еще далее. Не, далей. Там на наступне аж виспі. О. Поставил. Ой, ти забарзо далеко, зараз. Лети. Я тут тебе зараз телепакнусь. Але ти розоб'єшся, ні? Не. Трошки не хапіло долететь. А, да, я не умею приземляться на этом параплане. Ну, до речі, на їм, да, одразу розбиваєшся, що не вельми приємно, конечно. Давай седай, ты спереду, сюда, все. Я вже спереду ще, да. Все, давай, поехали. Подожди, ну, докладно так? А, да. Все ладно. там. 100%. О, такий ж похожий плакат. Угу. Подожди, а там ніяка кропка загорелась, як місія, Ага, цікаво. давай вернемся до його, мабуть. А що треба зробити? Може нам просто гэты плакаты ўсе трэба знішчаць, не в залежнасці ад... Я не знішається. Давай на його, мабуть, залізем. Треба його зафарбувати, мабуть. Не, на яго не залезеш, напэўна. А, не, там скринька є, значить залезеш. А як на його залізти? Напэўна, праз туалет вось гэты. Потім сюди. Блять, горить. Потім сюди. Огнеметчик. Да, їх фарбувати треба. І кого ти там нафарбував? А это мой. А, ты чё ты моего певня, блядь, ешь? Курва ты. Вставай, певень. Що робить? That's a Benitez billboard. Сюди. І колькі нам таких плакатів треба знайти? А, я не ведаю, що то про воронів гэта. Магчыма, все ще тут знойдзем поблизу, не? Ну, докладно два мы Вони ведаем. знаходяться по паўднёвай костлайну. Ага. Тобто треба їхати по этому костлайну і зафарбовувати плакати. Ось так это плакат, гляди, не ён. Не ён. Не. Нам треба вертольот тоді. Ну, ми на вертольоті, ми, магчыма, плакати так бачить не будем, добре. Але він сапраўды далёка ад таго месца, дзе мы былі. Мне здавалася, неяк так дзівіўся, що он бліжэй быццам бы. Да у нас просто не самая хуткая машина миграция Ой-ой. крабов была. Ну, полова засталася. А, вось яшчэ адзін. Ну это то, що ми бачили. Ну З так. краном. Ну, тут, напевно, Просто з треба якось крана праз треба. гэтую хераборину залезти. Diaz better thank me. I'm making him famous. Вон я бачу наступний. Де? Далі. А, все, я побачив, да. Блять, краба осторожно.
Вези. А, Ай, бедолажные Яшчэ. крабы. Яшчэ одни. бабёк, О, бабёк, о, о, бабёк. шо гэта? Що гэта стреляй Не по ім? попадаю. Да я не попадаю. Ты А, едешь. бежим. Нехай бежить. Это не той плакат. Просто я нават ніякага прагрэсу не бачу. Іх они ёсць каля дарог. Ну, На, вандалайся, ну, на отмирал взгор'ях, типа. То есть там, Мгм. где мы зараз и ездим. А вон, собственно, еще один. Это то, что мы бачили. Да, да, да. I have the perfect poster to cover up the Admiral's face. А як тут залазить? Я покуль за этой скринькой сбегаю. Не за скринькой, а за умной. Давай. Яка нічого не дає. За ідолом. Хто стріляє? Не ведаю. Кто-то и по мне гуляє. Тут летить, тут зіплайна є. Бачив? Ну, а А я зиплайне по-іншому треба. придумав. Тут по зіплайні треба. Да? Гляди мой способ. Блять. Трималося? Не чіпляється. Не чіпляється Трималося. просто. А як ти по зіплайні туди їдеш? О, гляди. А, треба було Ага. дотач натиснуть. Треба що всередині сострибнуть з этого зіплайна. Бля, но мой способ с самоходом попизже все ж таки. Ну так, але гэта не GTA. Где там такси берешь, едешь в аэропорт одразу. Перевозишь через вход, стекаешь к этому такси. Все зробив. А ти наступний бачиш Атуль чи ні? А, ти вже спустився так само. Это Блін, ну поедем. тут погляди, воно прям ідеально стоїть, коли сюди от застрибаєш, і ти по... Мгм. Воно биться би, ти повинен зачепитися. The plan worked. The regime has seen our posters of Diaz and are willing to trade. Сел. Benitez's giant face Так. will haunt my dreams forever. You and me both. A rendezvous with the others at Basilica de la Virgen. And remember, this О, is a виконано. О. swap, honey, not a gunfight. One wrong move, and they'll execute Felicia for sure. I'll be careful. Gracias, Gilbert. Тут ось гэты плакат не гэты? Мгм. Ні, тут I'll некая meet the щасливая others at the сім'я. base in Church 6. Так, нам треба... Ой, гляди, Споткаємо ще з рештом при сходах до костьола. Тобто Гляди, на скільки ніяких тут скриньок. сходах каля костьола треба зустрітися. А якого, блядь, костьола? А, вон, все позначено. гляди, Ох скільки ти ж скриньок. капець, як. І 150 скриньки по метрів дорозі. Так справа. ми можемо їхати по дорозі лутати гэтые скриньки. Да, поехали. Ты за кермом. 150 метров я позначу. Ага. Давай направо. О, наверное, справа. Ого, Ой, господи, Джисусе. приехали. Ні, 300... А, да, это наступне 300 метрів. Это ты позначил просто 300 метров, да? Угу. Зрозумів. Слухай, може на конях лепей, чим на квадроциклі по такій місцевості. Мабуть, все ж мабуть, таки. мабуть. Тут коні якраз два коні стоять. Не спугни їх. Ну все, скринька на даху. М. Буци імпакту. Що за буци? Вездеходные некие.
Так, а що за штанци? Improve sniper rifle armor reserve. А бутсы? Disable tripwire by stepping on it. О, можно в паски не траплять. Там позаду твій конь. Позаду? Позаду меня? Vamos. Ну, от туди далі. От. Не больше, тут не что вы хочу. кажете. Ага, окей. Easy now. А як на коне скакать? А, просто вверх. Да. No road to follow, каже. Так. Бля, тут треба коня, бо конь спужається подалі. Просто. Вибухне? Угу. Там вибухнути треба. Тому отскочи подалі на коня. Ну, нормально. Бо йобне, напевно, буде. У мене нема шалі тих вибуховок. Бля, у мене гранат нема ніяких. Давай У я. тебя може єсть. А ну що тобі гранат? Ну, а як тут залезеш? Ось так можна було. Окей, досить просто. Максимум Googles. Мені Цікаво. які ринковички дало. Headshot, kills, refund the round. Come on. 400 метров. Короче, хедшот обертая набой. Серьезно? Нічого собі, прикольно. Ну, це прикольна, до речі, білка. Тупо з безконечним амо бігаєш і все. Нормально. Ой, тут в печору, походу, треба лізти. То, що там? Ну, так. Это вниз треба було спускатися? Ні, там вгору подимаєшся, а потім, по стежці. Все по стежці этой синій, я яка є зрозумів. на мапі. Але я чомусь тут не розумію, куди. Все. Все, залутав. Давай, я наступний погляжу. О, тут некая печора великая, пиздец. Наступна Бля, треба ось було там сюди. ока. Пойду за конем все ж таки. Я сподіваюсь, он, блядь, не зник. Что это гульня нормальная, а не Конь твой кусок стоит, сала. стоит твой конь. Ось печора треба на коні? Ну, там можна проїхати, напевно. Ну, ось я тобі Ні. підтолкнув, а сам закрив. Не, нельга. Вот далі нельга, все. Бля, назад. Там просто наскрозь якраз проход про печору далі по стежці. Тому Я тебе треба на сюди коні вверх просто давай дати поспробуємо. про зверх. Я ось по этой Блядь, стежці поскочу. Я у дерева уєбався. Просто в гору скочу. Я так само. Ну, и тут вниз одразу. И тут такая зиплайны. Easy now. Так, я спешиваюсь. По зиплайну поеду. Ой, я тебе бачу. Бля, не туди побіг. Хлопцы, у вас есть кони? О. Тут, напевно. У їх нема конів.
А слухай, ты у меня сзади не з'явишся, коли ми будемо занадто далеко? Мені здається, ти повинен у мене Я ззаду. з'явлюся побач на іншому коні. А, ну вот, тим більше. Але, блін, я не так хутко оторвуся від тебе. Але я знайшов Тойоту Тундру. Опа. Так, а я не ведаю, де скринька. Бо я быццам бы там, дзе яна павінна быць, але мне здаецца, яна знізу у пячоры, бо зверху яе няма. Там трэба ўваход шукаць. Be nice. Блядь, да злазь ты, не шугайся, тут не так высоко, курва. Курва! Пошла. А, ёб твою мать. Что ты за конь такие, блядь? 50 метрів знизу. Ну. Питання, з якого боку тільки яшчэ? Мені здається, що з того. Да ёб твою, який психований у мені конь достався. 70 метрів знизу. Мені здається, що я бачу эту печору. Да, я знайшов виход. А, тут і на коні не пускає навіть. Ой, ёптель-наптель, а тут прикольно. Угу. Быццам бы тут у нас здесь скак на квест на скак мусив бути. Ну. Індіана Джонс. Некий тут. Але чекай, тут некая стрелка, и она показывает вниз. И там внизу некая хрень. О, уверх. Почекай, не стрибай, перевозка. Ты загинул, да? Ну так, я там зачепився. Ось так було, наверное. Блять, а я парашют спробовал открыть, а он не открылся. Мабуть. Ладно, гуляем по правилах. Спускаешься? Ты спустился на этом, да? Так. Можно в воду было стрибнуть. По правилам. Так, а я прыгнул в воду, але все равно разбился. І ніякі червоні штанці дали. Так само, що якісь штанці дали, але не червоні. Greatly improves move speed. Как тебе такое? Так, ну все, мені кажется, здається, всі гэты скриньки залутали, які на шляху у нас були. Зараз треба рушить навпрост, може навіть без коней тут недалеко засталося. Типу просто пройти праз гору буде самим лепшим варіантом. Ну от, як на самий верх забратися, там є виход. 200 метрів. Ну, там у гору, коли забратися, то буде хутко. Ну, хв. Я поспробую назад вернуться. Come on. Я вже на місці. Я зараз вернуся. Не скажу, що тут було. Ну, не гарантую, але поспробую.
Так, ну треба Міхася чекати. We have your Capitan! Let the prisoner go! Я у доміку не працює, да? Ні, тут бойка почалася. Ми тупо прийшли обмінюватися заложниками, а вони почали по нам О, палити. давай, бот, подними меня, подними меня, колеско. Бот, ну я ж... Блять, все, Бот вона пробіг загинула мимо. нахер. Бот пробіг мимо. Вона загинула. Їй треба дати загинути. Її треба вирятувати? Ну, та, яку ми вирятовувати прийшли. Ну, як не вирятовувати, а обмінювати. Better than drought, I guess. Okay, we have your Capitan! А, треба ні, треба вейпони забрати. Вони говорять, уберіть зброю. У нас просто що зброя в руках. Да. Не видно, Да, я тому его я как гранату кинул. Я полный хожу, бро. Гранату їх кидаєш і все. І проблем нема. Ну, Ну, гранати агулом часом нормальове таке рішення. ну 10 Проблема. гонки есть. Зараз поглядим, где. The swap is done. Felicia is safe. Madre de Dios, I could kiss you. Так, а де, блядь, скриня? Я ж прям на скрині стою. Ёпта. Felicia's alive. О, часовню у вежі. Pobrecita probably needs a На Думаєш? самом версі. shower. А як туди трапить? Хіба по столях этих? I think we all do. Adios, Gilberto. Come by and see me. Oh, hang on. I have Писах a треба question. повсти, напевно. I need to get... А що, пред будинок чи що? Не ведаю, як далі. Типу, тут Assassin's Creed не тримається. I need to get Sergio out of here. You think he can help Libertad? Ну да, ні, як треба на гэту штукенцію залізти. Ось там ж скриньки є, але як? Хуй його ведає. Ну так тут ніяк не потрапить. Ну, але як ж там скриньку вони поставили? А давай поглядим, где. Ну, на версии показывается, да, 30 метров. У самой вежи. Какие есть варианты? І крюка нема, щоб зачепитися тут ніде. Не ведаю, нават канатів ніяких не бачу. Піздець. Звалився нахер. А, подочекай, а може треба її якось знутрі? А як знутрі? Ну, не ведаю. Я не бачив ніякого знутрі. Мабуть, треба залізти на твою гору і долетіти на гэта? І потрапити? Та ну, гэта б занадто складано було б. Ну, гэта працуе. Ось на твою гору. Ні, не долетиш, не хопить вишині. Ой. Хопить. Десь тут какой-то пик. Трошки правее. А, ні, занадто правее. Десь чогось тут ко мне подается. О, 200 метров. З того піка, який я означив. Зможеш? Зараз поспробую. Ну, ладно, погнали. Ну, але я що-то не впевнений, що мене тримається. Ну, воно вельми хутко губляє вишеню.
Я ось вірю, у тебя тримається. Ну, давай, спробувати. Ще, блядь, трапить треба, но не только прям докладно керуються. Угу. Ну ти там потрапиш. Ага. Нема виходу. Або вертольота треба. Шкода, що Ой. вертольот викликати нельга. Вертольотом Ну, красиво, такі- було б, до речі. Гэта Да. ідея мені подобається більше. У нас Бля, ще я вертольот- не ведаю, як на гэты сраный пік залезти, блядь. Так. Вертолет, А, от. гляди. 600 метрів. Можемо Напевно. викликати вертольот. Ну, карацей, калі не атрымаецца, то можна вертолетом. Джетпак. Карацей, на гэтую гару саму я не залезу, бо гэта просто скеля такая, ведаеш, якая камень. Типу, я магу каля яго, але ну не прям на яго, бо типу Погнали за вертольотом. просто скеля. Зараз. Чекай, тут є якби просто поруч такий пік. Чекай, а стой там, куди мені треба. Ти там стоїш, зараз, да? Зараз, ні, почекай, зараз я залізу. Я внизі. А, чекай, може вот отсюда могу. О, ні, мені отрималося заскочити по текстурках. Судовно. Я стою перед вежей, тобто тобі треба Окей. за мене. Ну, добре летиш. Ось, надо мною одразу. 10 уже отчиняй парашют. Бля, прихожу некий. Куди? Куди? Ні, гэта Unreal. Гэта тяжко. Это было... Ты амаль там был на месте. Я ще спробую? Да, але почав крутитися і... Ні, ну типу, можна ще, конечно, поспробувати. Бля, але туди йти довго, конечно. Як мене там заспавнило. Був би у Давай, нас ладно. вертольот, можна було б хоч ще туди збігати. Ну факт. Факт, Пеп. Долетели подряду, ти туди стрибанув би. Зараз поспробуємо ще раз. Давай, Апошні. я стою там же, де і стояв, да. Перед вежей трошки, тобто тобі треба трошки за мені. Окей, зараз буде. Ці буде мувік момент. Ці не буде мувік момента. Ну, принаймні, вже мені не треба шукати шлях, бо я якби шлях веду, як туди пройти. Угу. Давай, роби контент. Я потім готов тик-ток викладу. Ох. Курче, ні, так з этого ж боку, ні. А тут вежа не бачно, да? І на задриву. Ні, бачно, ну, трошки, типу, бачно, сам будинок бачно, але так, не Не тільки. бачно, де там вежа, Добре. да? Угу. Ну, потім, коли летіти починаєш, то вже нормально бачно. Угу. Ну, я тобі тільки пункт за деревом бачу. Тут кропка відзначена така. Я, здається, все, забрався знову. Давай, полетів. Ой, бля, чуть не соскользнул самый низ. Окей. Так, это дрен. Блять. Это Максима добре. Набирай вишеню, набирай. То все еще за деревом. Это дренно. О, набираешь вишеню, добре. Все, летіть. О. Ёсть. Є з другої спроби. И буты дали. Максмен Шус. Так А само мне некие это... Ну я так трошки, я в перильца вписался. Да, я бачу. Але я залетел все ж таки. А тихо, это Максмен Шус. Improve Smooth Speed After Headshot Kill. Такое себе. Как здоровье обновлял After Headshot Kill, вот я бы взял. Так, куди нам далі?
Які у нас є місії? У нас місії нема. Ну і що, пройшли, отрымливается? Здесь ось гэта побочка, а основная дзе не бачу. А, ні, подожди, що написано? Поразмовляй з Розою Мелі. Ну, гэта Хто така Роза побочка, Мелі? гэта побочка, ось я на мапе її відзначив. А, это ты я знаешь. Окей. А що, основних місій скончились? Основних я не бачу. Мабуть, вони десь є, ведаєш, на таким конці? Не, всю мапу. А, подожди, вот есть. Яранська оповість. Шивага. А, я знайшов. Виспа Лібертат. Я знайшов основну місію, напевно. А, ось ще є, да. І ось ще основна Благословенство місія. Плеяди. Господи, а чому їх так моцно розкидає зараз? Давай тоді на гэтую побочку, О, вот это под стеной прикольно, не? а потім пойдемо у гэту столицю. Давай. О, блядь, 2000 километров. Метров, ёб твою мать, далеко як. Треба було брати вертольот. Давай, викликай машину. Коні есть. Машину викликай. Да выкликал уже. No one walks in Yara. А тут є двері нема, да? Не відчиняйтесь. Ну так. Бо вона, типу, усиленная конструкція, всі гэтыя справи. А тут нема Ой, шляху що на мене так крос. натиснула у виски, що капець. Ні, я так не поїду, як я не пропонують. Я поїду А що? своїм Ну, вельми- шляхом. Так а чому нормально воно дає маршрут, ні? Ні, я ну там крука дає, гляді, якого. У мене сідає поліпше, видиш? А, я бачу, ну там скеля, там не проїдеш, так, напевно, ні? Ну ти можеш, конечно, спробувати. Блін, вони тупо на нас агряться з нічого. Ой, а, ти на самоліт? Ага, ми туди не заліземо, кого напевно. Блять, я не бачив нічого, пробач, хлопче. Що? Він просто улетів кудись. Ой-ой-ой, я поглядів не в той бок. І ти кудись поїхав. Я поглядів, куди там челік полетів. А. Ну, І ось так, з'їхав з дороги. за стерном не треба відсовувати увагу на отгульні. Но... Не робите так. Прибрав шкло. Добре, добре. Ми заліземо у ту хору? Слухай, натисни тормоз. Натисни тормоз. Блять, іди з тормоз. Ну, типа як назад, задній ход. Я забувся. Ну, напрыгну. Ну-ка. А, не, ладно. Ну, а коли ты просто трогаешься, то сцепление выжимает. Коли он только садится, он вытискает сцепление. Мне хотелось А просто... коли тормоз, потиснуть. то ні? Не, коли тормоз не, он просто на газу тримає. Ой, чекай, я выскочил. Чекай, Микась. Enemy контакт. А, блядь. Зараз. Ти куди? Так, ну я сподіваюся, що нам сюди. Я так само вельми сподіваюся. Ну, можем уже... А сколько там идти? 300 метров можем пройтись. Захрасла машина. Ну, да і тут, напевно, ми б не проїхали, бо там буде треба на віровки збиратися, накольки я пам'ятаю, коли я добре пам'ятаю. Максима було таке, да. Ой, бля, у мене конець. слухавки сели. Зараз давай добіжим, я поки ні холерики не чую, ні тебе, ні гульні. І поки ми там будемо в літаку, я тоді вже зміню, просто ти ведав, що я тебе не чую. Угу.
Я їх потім подрублю, коли сядем в літак. Бля, здається, не той бок ми біжимо. Ні? Може і той. Господи. Може зараз лепі подрубіть. А, ні, ось тут можна залізти. Тут є. Чудовно. Так, это тая база у небесах. Така файна яка. Так. Я викликаю кратей, сажусь на заднє, а ти полетиш, а я поставлю собі підлучшу слухавки. Блять, один минус Bluetooth гарнитури, що вона садиться. Це є один мінус. Ну, як у всіх Bluetooth речей. Бездротові. Але які ж не файне просто використання. Стоїмо. Так, есть контакт. Я на сувязі. О, чудовно, чудовно. Чуєш мене зараз? Так. О, бачу посадочну полосу. Нормальную? Чи мне катапультироваться треба? Нормально. Як на М4. Ой-ой-ой-ой, ну так трошечки это. Ну, непогано, непогано. А, мене гати бачі були. Подається. Гэта Counter-Strike чи Dota, я не розумію. Это Counter-Strike, это факт. Ну, як обнова тобі нова сказати? вийшла. Ну так, ой, бачиш, ми зараз йдемо бомбу закладати. На Ancient зараз. Так. А мені здається, ми тут не були. А, Були, не, були, були, я були, пам'ятаю, этого типа. Що він хоче? Він хоче нам дати А я дві не місії. прочитав знов. О, 300 метрів. Нове А фото. Роза розповіла, щоб відшукати будинки P1, коротше, якісь здійснення нам прислали, і нам треба ніяку хрень Короче, шукати. 300 метрів. Знов сходи, пошукай. Нічого лепей майки, поки... Ой, кажу, майки знов, юбики не придумали. Яка розниця, Microsoft чи Ubisoft? Та що то хуйня, що то хуйня. Корпорації зла просто. Чекай, ти без мене не злітай, коли розпогоджуюся. Я не збираюся літати в А, я думав, ти траву косиш тут. Ну так, у мене ще людей. Разом типа, з древами. Все, погнали. Ой-ой-ой. Воу. А чому Ні хрена ми собі, чому він ми як злетіли? знищальники Чому ми злітає злетіли? ровно вверх. Я не розлічував на те, що ми полетим. Бля. А що з Та керуванням? сідайте Неблаго. вниз, сідай вниз, Треба блядь. так само спомпувати. Так. Тут гульня розвивається, все ж таки не Блядь. стоїть на місці. Все, я не можу сісти. Новий контент Габен насипає просто щодня. Oye, Rosa, Давай, нас тримається. they've got pics of Нас Ой-ой-ой, тримають. що таке, Михась? Я не ведаю, на чому з цього злітаю. Все, я улітаю отсюда. Мені тут не подобається. О, я придумав. Зараз буде Що? маневр. Ти так і не бачив я ще.
Ну давай. А так, а що за маневр? Разворот. А. Ого. Так, а слухай, нам на ті кропки просто. Так, Бля. Блядь, ну чому він злітає? Я його на подлуху вже посадив, ну. І він злітає знову. Я так розумію, що нам варто просто капультуватися, так? В этой хуйне нельзя посадить самолет, что? Он просто бере вверх и взлетает. Так и сам по себе ведаешь, прун, я полетел. Так, а ты, может, двигатель просто не глушишь, не? Глушу. Полный тормоз. Ну-ка, давай ще раз спробуй. Носом у землю, якщо треба. Да, гляди, знову взлететь. Я полный тормоз тисну. Что это? Мне не дає разбить самолет. Не забагавав так? И посадить не дає, и разбить не дає. Ти забарзо далеко. Ти зараз это. О, садись сюди на мене. Давай. Бля, не попал тебе. Я не хочу сюда. Бля, ебать, ты так смешно взлетаешь просто вверх. И он бахує. Блять, он просто вверх летить. Да, я бачу, він як попригунчик отскокує. Я тебе его 10 посадил. А, ладно, я побіг на кропку. 10 метров яка? А, я я наоборот. стрім чорного екрану. Гэта, А, гэта у мяне. Стрім чорного. Меня А, гэта у Міхася. Подожди, не, налады якости мае, налады якости. В сенсі, у мяне Вітанки, чорны вітанки. экран. Ці гэта, не, пішеш, що у мяне быццам бы. Ну тебе так. Серйозно? Не, у мяне показывае на твічы. Я вот зайшоў на свой канал, я бачу все. У меня хуйня так хорошо была. Не, у меня показывае, я таки же зашел на свой стрим. Все есть. Все Ну есть. сюда, У тебя 1080 это мой отключила не выяву. взлетай, блять, на во что ты взлетаешь? Ну напевно. Ну 1080, да. Блять, на во что я взлетаю? Як його посадить, коли він взлетає? Все, сідай. Є, все, посадив курва. його. Він А я гранату в уже самолет спужался, я кинув. думала, что такое, что у меня стрим отлетел. Він гранату в самолет кинув. Это типу. Режим тільки гуки, тоді застається чорний екран. Так, я навіть не ведаю, що такий режим є на А твічі. є, чат читати. І слухати. Цікаво. Я так Для ходив, кого коли у йому? мене другого монітора не було. Я відчиняв тільки чат. І читав, що пишуть. Ну напевно, да, в такому випадку корисно. Так, що нам тут треба робити? Так, тут треба щось з цією Ось кропкою зробити. Мапа. Ось. Вона не з іншого боку. Олег, ось. Ага. Тобі треба що щось треба? зробити. Напевно, так. Треба знищити. І все? Так, і щось є ще 450 метрів. Так, ну нічого нормального не придумали просто. Курка. Ти впевнений, що ти хочеш Так, полетіти со мною? Польот нормальний буде. Ну, ти щось вельми довго ландувався. Ландувався вельми Я довго. у інше місце співши сів. Ну, я просто катапультуюсь там над точкою. Ти мене туди докинь, а я там вискочу і вже долечу. О, господи.
Як резко. А можна якось раўней лететь? Не. 200 метров до катапультации. Ты все, катапультуйся. Але я не А, напевно, вонь там. То щось зяє. Ой-ой-ой. Але я докладно не ведаю. Блять, мне уже в топу грузовик уехал. Серьезно? Ну, вот это подобная накропка, яка нам потрібна. Так ровно поставил самолет, взял топу грузовик уехал. Угу. З іншого боку залазить. Я часом знову та стрім гляджу і розмовляю з телефона в режимі тільки чат. Та ви прям досвідчені користувачі твіча. Что, знищу? Бо я навіть не ведав про таку функцію. Так, Ні, не що ні, знищив. А, вот, Але я не вот, пев... я А, бачу. ось тут вона. Да. Не Що твоя. знищу? А аудіо користаю, коли альбо засинаю під стрім, альбо відбувається just chatting. Не, ну just chatting, напевно, гэта крутая рэч, калі для чатінга толькі. Ну, я сапраўды не ведаў, што такое існуе. Ведь ну что мне тут поставил? Блін, ну этот чому грузовик? такой живучий броненосец, блядь? Ви серйозно? Я в яго 3 кулі выпустил. Ні один броненосец пасля 3 куль так бегать не будзе, ошибка. Пиздец, він молодий побег. Тут пешкой можно до этого, до доступной зоны добегать. Вон зеленый, бачу. А я тут нікудись у замес випадково зайшов. Блядь, а що ти безсмертний, блядь, якийсь, що броненосець, ёптель. Що відбувається? Вот тебе на мини Кольки їм хп подорвался. намалювали? Не, я просто шире не розумію, кольки хп намалювали там, типам. Ну, вон, у нього він цілий стоїть. Ты бежишь до меня? Да, зараз. Это меня Тут зараз хочу до тебе. зробити піздарезки Сині. вирватися якось, щоб ні з ким не битися. А, так ти тут уже сам. Так само. Я чекаю, коли ты до меня подойдешь. А, так я намагаюся, тут просто по мені Ну, стріляють. почекай, знайшов бункер некий, побігу по куліваху. О, ну давай, бункер я так само люблю. Але тут нема того плаката, який треба знищити. Він мусить бути там, на версії. Може там некий дед сидит, погляди. Такие невысокие, лысые. Невисокого росту, да? Невысокого роста, Малінечки лысый. Нема в бункере такого деда? Ні. Курва. Знов мимо. Блять, а що я не можу Релоудинг. розмінірувати эту растяжку? Справи файно. Справи файно. Сьогодні навіть не як бадьора йде у нас Far Cry. Може ти так Аж добре ще матчого поспів зробили. розмінірувати эту растяжку, бо я зараз вибухну. вибухну. Да. Я прямо перед тобою снішкодив. А твоє як справи? Так, блядь, а як тут залезти? Курка, я не розумiem. Тож повсюль були троси некие, щоб зашипіться. А, ось он, єсть. Ти типу з будинка этого. Окей. 8, покат. Да, і тут з гэтага будинка, з другого поверха треба... Давай шукаємо скринічки. Так, як вилізти? Скриньку я знайшов, до речі, я вже Скринька утонув. А, я побачив, там на вулицю мені треба. Так, ось так. Блять, мене забили, як? Я спочатку побачила самоліт з пропелером, подумала, ви у Call of Duty гуляєтеся. Не, ну тут якби все одразу, тут і Call of Duty. Блін, Міхась, а мені до тебе довго бігше, можна я тебе не буду бігше? Можна. Хворейбл типа ліг, это дренно.
А може зараз і поспію? Ні, вже не поспію. Не, уже не поспеешь. Так, якісь діянці нам прийшли. Ага, там... Ты скриньку знайди. Як за все. А, яка там... Ага, Я там на ще бачиш одна ніяка така є. особна. Да, побачив. Okay. I'm headed to the hotel Ух ти ж, now. тут уже неписи наспавнились. Ух ти ж, що за скример. А что за скринька такая? Ее на мать Ой, нема, да. она только на радаре есть. Вот ось буде вона. смішно, коли Ах, це это баг. певник, это певник. А як ти сюди зайшов? Двері ж були Ось, замкнуті. ось. Сверх, Де? пиздах. А, ну влазі, ти перший. А, ти про зверх зайшов. Так, я пиздах зайшов. А подожди, чекай, як ти скриньку залутав тут у гэтым покої? Да, там певник был. А, прикол. А дай поділюсь, що за певник. Ну, это боевой. Боевой певник. Ну, да, зрозуміло, але... Блін. Як тут я збиваю гэта керування, ну зусім А коли забить інтуїтивне. кіровцу вертолета, нам дадуть гэты вертолет? Та ні, у мене нових певників, здається, не з'явилося. Не, это, ну, это бойцовский певник. Ну, Не- да. не сябра. Ні, певно, гэта ні. Это там, у лагере першим, пам'ятаєш? А, яких ми збираємо, да, правда, все. Що вспомнив. А можна кіровцу вертолета забить? Я думаю, коли б ти гуляв на ПК, то ти б змог це зробити. Але на консолях... Ну, що нельга, я зрозумів. Гэта складана. А за что платятся миллионы... А чому ти помер? А, на меня самолет упал. А, Ой, вертолет. Подожди, так. Я ой-ой-ой, я ж Ну, чого всё. пропустив. Чатики. Я спочатку побачила... А, так, это хварею. Ой-ой. Я тебе спочуваю і жадаю худший прийти у норму. Ой, міна. Выздоравливай, давай худший. Ой, ой, вилізай. Хвореть не треба. Вилізай. А, бля, я и тушиться. Не, я ёбнусь зараз, не. Не. Хух, я поспел. Бо я просто геймпад отклав, мне треба було ще геймпад схопити. Бо я взяв мишку. Я просто, видиш, Так. я поспробував через розтяжку проїхати на машині, А, Я проїхав, до речі. воно так. але потім машина Воно таким загорілася. чином, воно вибухає. Ну. Цікаво. Ну добре, ладно, добре, що пропрацювали так. Головне, у всім районі одрубили електричність, а інтернет худший не став. Подожди. Одрубили електричність. А, так може, напевно, тому що одрубили електричність, тому інтернет слабіший. Бо всі з мобіли почали. Не ведаю, як це, звісно, може бути пов'язано, але... А чому, до речі, електричність обрубили? За що платяться мільйони? Тіртхе. Подожди, Тіртхе, це що? Це нікнейм, це нік є. Блін, тфу. Я думав, це про гроші. Я думаю, що за гроші Тіртхе? Господи, Валюта все, мені, така? до речі, вже пора, походу, спати. Я думаю, Тіртхе, ведаєш, типу, як некі леви, злоти. Я такой сижу, починаю перебирати валюти, Тіртхе. Не було Думаю, ніяких Тіртхе. може у Турції якої Тіртхе, ті в Палестині. Що нам так грузовик Але прийдеться брати? напевно, мені пора спати істі. Vehicle pickup point. You will then be able to call this... Бо навіть уже енергетик навіть не ратує. Сьогодні весь дененький побитий просто був. Жах. Зараз вечором, здається, поп'ю трошки того монстра, дик роздуплівся. Так, учора просто поздно вельми лег. Блядь, я не того завалив.
Блядь. Я того забил уже. Сідай в машину. Сідай в машину. Сідай, кажу. Блин, я такие... Я сижу, розповідаю, що я, типу, некий невмінько сьогодні був цілий день. Попив монстр, роздуплився, виходжу з тачки і забиваю типа, якого нам треба було вирятувати. Я, ну... Усе, що я сказав, це все було жарт. А знову аварія про місцеву кшовську мегаструктуру. I'm near the hotel. Якую У нас мегаструктуру? періодично весь район обесточують. Вокшовську? Ой-ой-ой, это, конечно, жопа. Я агулом не уявляю, як можна без електричності. Мені Вау. здається, я б дахом поїхав, серйозно, бо мені б не вистачило просто сидіти у телефоні, бо мені, ну, типу, ладно, може у телефоні мені б вистачило, конечно, але я б все одно хотів там консольку якусь, почапати там телевізор. Блін, я не уявляю агулом, як люди без електричності там по декілька годин сидять. Це тяжко. О, гляди, там фотоздимок Нікі нам прислали. Бо для мяне гэта былі б, напэўна, самыя страшэнныя гадзіны. Адны з самых страшэнных. Бо я капец які залежны ад электрычнасці. Сур'ёзна, мяне можна пазбавіць ежы, напэўна, нават вады гарачай на 2 тыдня. Але электрычнасці не. Бо я залежны. Я на 2 года воды вельмі залежны. Не, я больше Так, до вертолеты, электричества. два Мне штуки. здаецца, я готовы, каб мне сказали, наприклад, там, у дзень у тебе там 4 гадзіны не будзе электрычнасці, да, кожны дзень на працягу 2 тыдняў, альбо 2 тыдні ты мыешься холоднай вадой, я бы абраў 2 тыдні мыцца холоднай вадой. А що з гэтым трэба рабіць? Лукашовскую. Маю запас свечак і заўсёды зараджаны пауэрбанк на падобны выпадак. Ну, бач, ты уже просто навучаная. У тебе ж ну, досвід якийсь. Мне не вельмі прыемны, як бы зразумела. Але добра, що ти вже падрыхтаваная, прынамсі. Блять, стреляют у спину. Але я б адразу змяніў месца жыхарства. Я кажу, я настолькі адчуваю, што я залежная ад электрычнасці, що капец. У меня было са суседзі, рабілі ремонт. І ім там щось трэба было вырубіць электрычнасць десь на 1,5 гадзіны вечар. Ну, вони так попросили, прийшли, такі, ми вырубім электрычнасць. Я такі, ну добре. І я зразумеў, што гэтыя 1,5 гадзіны былі адны з самых цяжкіх у маім жыцці. Блять, я памёр. Пры тым, што у меня быў телефон на руках, але я просто ведаю, што гэты момант я адразу хачу і тэлевізор падзівіцца, і ўсё, і YouTube мяне ўжо на телефоне не задавальняе, я хачу уже YouTube на тэлевізары. Таму, типа такая залежнасць 21 годзе. Так, а її виратувати треба, напевно. У меня нават свечак нема, а один ліхтарик, той на телефоне, все. Да і пауэрбэнк у меня заўсёды разраджаны. Таму не, я б это... Да что, хто Я не травить? падрыхтаваны. Калі зомбі-апакаліпсіс, я буду першы, напэўна, хто лишыцца інтэрнэта і ўсяго. Зубы зрабіў ужо? Каго? Зубы. Зубы? Якія зубы? Ну, каб у зомбі-апокаліпсісе было чым жыць. А... Не. Бо голодны памреш. Без зубов. Я думаю, у зомбі-апакаліпсісе я памру ад зомбі хутчэй, чым ад голаду. Не. Ты не зразумеў. Трэба маць добрыя зубы ў зомбі-апакаліпсісу. Каб жыць людзей. А, ты про бля. Так що ми робимо далі? Ну, у меня Невідомо. же 2 вставных, тому яны як бы вечныя. То есть два докладные у меня есть. А, ну добре. Якія не спаганяцца. Я, правда, не ведаю, ці будзе распаўсюджвацца гарантыя, бо у меня на іх пажыццёвая гарантыя. Яны прямо гэта у челюсть умацаваныя. Ну так, на таких болтах. 2 болта у мяне, ну, вялікіх. Ну, як бы у челюсть мне просверлили, На вставили. штифтах, я зрозумів. Да, штифтах таких. І все, у меня пожиттєва гарантія, але я не впевнений, Так, що я не тут буду тако мусить дзейнічаць бути подчас вертольот, мне подається, зомбі-апокаліпсису. ні?
Is there anything else you need? Коли гэта полоса. О, танк есть. Танк, так ну само напевно не повинен древно. бути. А, ні, не подобно, гэта некая маленькая база. Але нам треба і ось О, гэту глядзі. хераборину знішчыць. Ага. Так, а як туди залезці? Як туди залезці? О, гляди, що дали? Нічого не дали. А мне нічого не... А, нейкий брелок. Я бачу, А, мені з тобі некой брелочку душі дали? головою дали. Мені не дали. Висюльку. Так, все. Як там скринька лутається? Ну, я на 10 ёсць. Але магчыма яна зверху ці знізу. Гэта пакуль ты не памыешся холоднай вадой, пакуль... Ломнічалі, Яна, напэўна, зве- трэба было кроў з носу памыцца перад мерапрыемствамі. О, А да, баня яна холодная. 100% зверху. Сяброк кажа, там вода ледзь цёплая, пайшлі. Апускаю руку і крычу. Ты ж казаў, сяброк, я... Але не, ведаеш, ты чаму я кажу, што я магу лёгка мыцца ў халоднай вадзе? Калі я жыў яшчэ ў Беларусі, то там ж регулярно отключали воду. А мне было просто сапраўды впадлу грець. Ісці на кухню, грець чайнік гэты. Я просто включал холодную воду і мыўся под холодной водой. І як-то я звык до гэтага, і мне вообще было пофиг на самой справе. Я реально мыўся под холодной. Але вось ты мне зараз нагадала про гэта. Я вось уже колькі, я уже 4 гады, больш за 4 гады жыву не ў Беларусі. І я уже нават забыў, што летом выключаюць гэтую сраную воду на 2 тыдні. Тыпу, у мяне сур'ёзна круглагадычна кожнага дня ёсць гарячая вода. А, я вось калі жыў у Літве, там, дарэчы, вось гэтая практыка таксама, тыпу, была выключэнне вады, але там яна выключалася, тыпу, з 9 па 4, здаецца. Типу, і то не там не на 2 тыдні, а там некія, ну, выбарачна асобыя дні на тыдні, калі абслугоўвалі. І то не факт. Там, напрыклад, здаецца, за 3 гады, што я пражыў у Літве, там толькі 1 год каля майго дома, мой дом гэта кранала, і там, здаецца, 3 альбо 4 дня з 9 па 4 не было гарячай вады. Ну, як бы фігня насамрэч. Прапаную паехаць на танк. А ось у Польші за 2 гады, ну, не, вже більше, не 2 гады, ще нема у Польші. Ну, коротше, за час у Польші агулам ніколі з гэтым не сутыкаўся. І гэта кайф. І гэта кайф, конечно, так. Давай. Адчувай, недавно выключали. Блин, я не разумею, чаму яны не могуць нармальна гэта все пафіксіць. Типу, увесь свет жыве без гэтага. Ну, якось нормально зрабілі гэтыя теплотрасы, каб вода грелася не на... Як это называется? Не на асобнай станцыі, якая абагрывае весь раён, да? А грелася непасрэдна ў доме. Ну, типу, а к дому шлі толькі трубы з холоднай вадой. Гэта ж лагічна, мега. Гэта ж мега лагічна і зручна. І тады цепла менш губляюцца, бо няма вось гэтых труб, якія праз увесь горад ідуць і грэюць асфальт і дарогі. Типу, падвёл да дома толькі холодную ваду. У доме паставіў бойлер, і ён грэе на весь дом. Гэта ж, здаецца, нармальна і лагічна, і проста. Не разумею. У бентунушных інтэрнатах на 2 тыдні выключалі ваду кожную восень. А жарка і мыцца трэба было кожны дзень. Так пасля гэтых 2 тыдняў ўжо неяк нязручна было мыцца пад цёплай. Да, так. Вот я таксама у інтэрнаце мыўся халоднай. Часам. Дарэчы, я калісьці жыў у інтэрнаце, у якім штогод, ну вот круглы год, штодзень, гарячая вада была толькі альбо до 8, альбо до 9, я не памятаю, альбо раніцы. І увечары таксама там дзесьці ў прамежку з 7 до 9, штосьці такое. Ну, ты пакрыцей там 2-3 гадзіны раніцай і 2-3 гадзіны ўвечары. І ты, зразумела, не заўсёды трапляеш на эти 2-3 гадзіны. І ты просто мыешься под холоднай. А галаву агулам мог просто пайсці ў ракавіну на кухню, альбо ў туалет, нават у душ не шоў, бо я на сон трэба быў. рабіць? Як іх знішчаць?
Бля, ти мене задавив. Серьезно? Да, при тим, що ти трошечки здав назад, і мені одразу гэта переїхало. Жах. Так, апошній час скорочають час відключення. Минулий раз 5 зон було, але я ледь з глузду не з'їхала. Ти Волоси відаєш, що за тонкі, мегабіт мить треба треба, і не кожну видно. раніцю. От у мене те ж саме, тонкі волоси так само кожну раніцю треба мить, бо вони просто стають якими такими сальними вісюльками. Як ти Зовсім не знайшов? підвожу. Треба наверх залазить? Так, там наверх залазиш і натискаєш інтеракцію. Угу. І таких треба ще знайти 6 штук, да? 11. Бля, да, вельми цікава місія. Так, тут некий тип тусується каля нас. Так, раніцу вечором не пойде, завтра буде брудним. Так, а поехали не на танки. Танки медленні, не? Нормально там. Тому я увечері, у мене звичайно якби 2 душа. Вечором я миюся після дня, а раніця я мию тільки голову. Бо якби ввечері я спробував мить голову, але починаюся якраз опять-таки ж за тонкого волосся, починаюся з некою херньою на голові, що все одно її треба мити. А куди стоїть цей маршрут? На миссию. Окі-докі. А это вот 5 за 11, это побольше. А, окей. А, ну тобі ж ми її просто коли знаходимо, то знищаємо. да. коли не окей. Я щось подумав, що ти просто їх знайшов, ці кропки, і проставив автомати. Тому я спитав. Не, они не отзначены нигде. А, що ти не хочеш так балять? Просто холера. Я пам'ятаю, як раніше улітку ровно на випускні відключали. Кожен год збираєшся на лінійку, граєш тазики. Це факт. Факт. Так само було. Так само було. Ну, у мене в дитинстві, коли я малий був ще досить, ну, такого школьний підліток, я, звичайно, налажусь на вулиці гэтай, і цілий день там тусуюсь улітку. Мокрий, потний, вонючий, брудний. Приходжу домой, а води нема. Ну, гарячої води нема. Мы снова куда этого чего приехали? Ну, чомусь ти теж поставив, напевно. Ну все, иди порозмовляйся. Или альбо це у мене стояло. Не-не-не, все правильно. Мы виконали это некое задание, треба до його вернуться было. А я щось в охот не можу занести. А слухай, ми тут скриньку лутали? Ти тут лутав скриньку? Типа залазив там? Да. А, все. Это на поминовом стриме было. Окі-докі. Зараз бігом. Блін, а де тут уваход? Курчак. Я что-то не можу знайти уваход. Там складаний такий трошки виход. Все, я його згадав. Пум-пум-пум-пум-пум. Тут вот лестница. Але так, уже 4 года я не поливал. Больше за 4 года не поливал себе стазик. Сцена Больше за почалася. 4 года. И это кайф, я вам скажу, конечно. Это кайф. Я ще пам'ятаю, у Суцьку були у командировці. Ми потрапили на сезон, коли вода була тепла. Олег що жив на той хаті, води не було. О, неприємно. Проточний день. Що це за усула? Але татуха є файна. Ну. У його. Это Йон, напевно. Это не Єна, это Йон. Так. Чи Єна? Бля, я вже не ведаю. Ладно, я... Это что, российский блогер? Филипп Киркоров? Ті які? Я ще пам'ятаю, у Слуцьку були... А, ти вже прочитав, так. Ну, я гулом міркую, що у хаті, які здаються,
у іх павінны стаяць бойлеры. Бо гэта не праблема чалавека, ён прыязджае, ён плаціць табе грошы за камфорт. Ну, тыпу, не проста за дах над галавой, а за камфорт у першую чаргу ты заўсёды плоціш. Таму кватэра павінна быць заўсёды з кліматызацыяй. Ігор Сіняк. Ага. Ну, я меркую так. Тыпу, бо інакш гэта скам. Там, напрыклад, калі ты, зразумела, кватэры здымаеш на пастаянкі, на штодзённа, тыпу, ну, штодзённае жыццё, то да, гэтага можа і не быць, гэта залежыць ад таго проста, на якую кватэру ты шукаеш. Але калі гэта кватэра на суткі, якія звычайна здымаюць, калі прыязджаюць у новы горад, там, у камандыроўку, такія вельмі шорт-візіты робяць, звязаныя з адпачынкам, то ты як бы арыентуешся на людзей, якія прыехалі чіліць. Поэтому, ну, дай ім гэты чіл на максімум, калі ласачка. Бо гэтыя кватэры таксама ж, ну, каштуюць вялікіх грошай. Зараз, чакай, залезу. І вось тут мне вельмі падабаецца, што я вось езджу по Еўропе, напрыклад, калі ты здымаеш якийсь домік, там, кватэру, і звычайна кватэру здымае, ну, пасутачна, калі яна здаецца ў нейкім горадзе турыстычным, то там звычайна ёсць вось заўсёды базавыя рэчы там ёсць. Там ёсць заўсёды кава-машына, якая-ніякая там, але яна ёсць. Заўсёды пакідаюць табе каву пад гэту кава-машыну, гэта таксама вельмі крута і вельмі прыемна на тыя дні, што ты здымаеш. І заўсёды ёсць кліматызацыя. Усё, то есть там можа не быць мікрахвалёўкі, бо яна, ну, звычайна можа быць і нахер патрэбна. Але, тыпу, кліматызацыя... вот яшчэ гэта пасудамыйка. Вось яшчэ адна рэч, якая заўсёды ёсць. Бо гэта вельмі важна. Ну, бо ты ж прыехаў адпачываць, не посуд мыць за сабой. Опана, вертолет. Гэта я файна О, заехал. сідаем. Гэта ж... Мы не сідаем, не. Ігор Сіняк. Пошли на гонки, пошли на гонки. Так, ще не сідаем? А що тут у нас? Тут... Ну, гонки. Окей. А чекай, тут нету гармати якої-небудь, щоб... Каб что? А гэта не ПВО, ці ми його тут знищили? Мы его знищили уже, мабуть. Мы на гонки ехали. Де гонки? Ось 40 метров, я маль. Все, я просто... А чому мне не раскрывается, блядь, сраный? А ты просто прими мое запрошение, все. Почекай. А може воно напише, що я занадто далеко зараз знову? Не. Я зараз утік полутаю потім. Просто тупо парашют відмовляється розкриватися, я в шоці. Это нормально. Тут є ще скринька десь, почекай. Тупо гульня года. Де эта скринька? На даху? Чи унизі? На даху нема. Унизі хіба ось тут. Ось я знаю. Не ведаю, все знайшов, чекай. Да, ось якась. Знайшов. Ну, максимум мені мізельку дали. А що гэта за главс? Що не дають? Господи, воно так яскраво блішить, що мені знову починають боліти в очі. Тому одягаю окуляри. Знову буду в окулярах. Все, давай, запрещаю. Давай. Коли придумають нормальні окуляри, щоб коли одягаєш слухавки, воно тобі виски не витискало нахрен. На квадриках. Цікаво. Так, на кошт квартири залежить. За 105-10 здимала з кухні, з відкритими балконами, прасом, феном і бойлером. А затым за 70 з канапкой. Не, ну кажу, да, тут залежить, конечно, від господара, але я би, наприклад, я як чоловік, який платить, я заўсёды прытрымліваюся таго, што трэба галасаваць рублём. Ось тым, ты платиш, і ты сам маеш права абіраць, не абіраць. І калі чалавек, не мае там нічога і просіць за гэта нейкія неймаверныя грошы, то ідзе ён нахер з такім бізнесам. Занесло на каменях.
Догонишь меня, я дорвусь. Догони. Не хвалюсь. 2 монокля. Ці лінзи. А, хіба є лінзи, які Я от тебя всего лишь на обороняють километр отстаю, так что... від Можешь не комп'ютера? хвилюватися. А я Блять, тут як гулом мені... чилю, просто їду так. Як мені кидаємо по боках. Я тут ще чувака вирятував. Ну я... Може так само. А, він піднявся, саме. да, напевно. Ой-ой-ой, мене підпалює на вот тут. Ага, есть такое. Блін, але моноклі було б зручно, але ж їх, здається, тримати треба, да? Я не ніяк так уставляється так, і зажимаєш їх воком непосередньо, ні? Блять, камень! Сука. Я поки не розумію, ці подобається мені гэта гонка, бо і былі цікавейшыя. А гэта некая занадта звычайная. Ну, у параўнанні з тым, що вже було тут. Ну, Ой-ой-ой-ой-ой, без... А все, финиш. Салютики на финише, бачиш. Ай-яй-яй, а куди я? Это нормально. И куда там? Не просто падаєш з обрива. Нічого страшного. Was that a new record? А, тому як працювати файно в гэтых окулярах, а ось гуляць доўга я не магу, конечно, у іх. Але это просто не сур'ёзна, гэта окуляры, это что-то неимоверное. Іх адзягаеш, і тебя сур'ёзна вочы адпускае адразу. Так, а где мы зараз знайдем? Так, я слухай, І я не так ведаю, надо. можа ўжо, напэўна, будзем патрошкі закругляцца, кудысьці даедзем, як ты лічыш. А, кудысьці доедем. Давай доедем вось сюды, и тут так и скончим. Я спадзяюся, мы з'явимся на гэтым месцы. А, ну давай. А ці гэта? Так а мы можа просто наўпрост у гару, да? Паспрабаваць. Да. Так я не бачу, куды гэта. Дзякуй. Шо? Няма штанцоў у О, тебя, а, які слухай, у аднаўляць? мяне... А що рабіць, калі у мяне чек загарэўся? Гляді, що треба рабіць. Дзе ты? А йому пиздец. Глядишь? О. Я проверил, все в порządku. Так, давай спробуем. Сюда наверх это? Ну так. Наўпрост. Ну, калі яно дасць падняцца нам, конечно. Я Ой-ой-ой, сподіваюся, я то когось наступний зноў раз. задавіў. Які я Наступний поганий раз. чоловік Я нам просто. дозволить. А, то тут вертольот ёсць. Да, То ти я там каля хочу вертольота здесь хочеш заховаться. спиніться? Да. А, файна ідея. І нам дозволить нам. І Давай ще й заб'ємо запомню, тут що він такого тут ёсць. Ну так мы тут только что были. Во-о-о. Песне. О, подожди, а я сел, и он одразу летит. Что за дичь? Кто там? Песня. Ну я сподіваюся, нас Так. тут заховає. Буде добре. Да, я так само сподіваюся. Ми, здається, завсёди з'являлися там, де сканчували. Угу. Ну, в любом випадку Так. будемо десь неподалеку. А, то все, сканчуємо? Ну. Тоді можна когось рейдануть. Давай когось Кого-нибудь. жорстко зарейдим. Кто там есть? Каточек 100% есть, а кто еще есть? Колвек, будемо Есть рейдить. Курису. Мабуть, Курису давай. Есть у тебя Янік? Так, зараз подивлюся. А, ні, напевно, нема. Скину зараз тобі. Давай. Господи, а що за гуї, быццам бы мой кот блюе? Только гэта в гульне, дакладна. Так. Кинул телеграм тобі.
Угу. Так, ну мені спочатку треба зафоловитися, напевно, чи... А, ну я можу просто шукати. Можешь просто, да, можешь просто натиснуть увести рейд Мгм. у этой у консольной команде Да, я вже все, я тоді починаю. и уставить ник. Все, так. Я тоді починаю рейдик. Так, давай, Усім давай. дякую, хто Дякую був з нами. всім. Так, ну все. Всім дякую, Побачимося всіх тоді через 2 обняв, тижні, так? попотів. Як звичайно. А? Да, Через як два- звичайно. Давай. Раз тиждень. Раз 2, ні? Що ще раз? Раз 2, звичайно, ні? А, ні, про тиждень, може, здається. Ні, ми Про раз 2 це було таке. А, ну може про 2, коли хочеш. Ну, поглядім. Треба ж інші ігри так само гуляти. Ну так, так.